Друзі, добрий день. Мене звати Стас Юрасов. Вітаю вас на нашому класному івенті. Я CEO DevUA. DevUA – це видання, яке пише, знімає відео про технології. От, а сам я маю бекграунд журналістський. І так вийшло, що десь 18 років вже займаюся якраз технологіями і бізнесом у технологіях. Тому ще є, звісно, така тема, що ну, всіх приваблює. От, і кожен хоче якось до неї долучитися. І ми розуміємо, що це можна використовувати для себе, для свого бізнесу і навіть щось там заробляти або робити якісь корисні штуки. От, тому ми подумали, що ну, класна тема, є DevUA якесь є. І ми можемо разом щось таке прикольне замутити. І от зробили, здебільшого організовували цю штуку все ж таки KSE. Ми більше таке про питання, про те, що спитати. Тому дуже дякую партнеру за цей майданчик і за те, що зібрали стільки людей, які, до речі, от, що мене цікавить більше всього, що в нас є сьогодні трансляція, і є ще одна трансляція, і вона з футболу, тобто грає Україна і Бельгія. От, і я дуже дякую вам, друзі, що ви вибрали першу трансляцію, саме нашу. Тому що ми розуміли, що конкуренція за час величезна, і якщо ви прийшли на ШІ, вам футбол байдуже, то я з вами, насправді. А, не факт. Бачите, як вже довго ще починається, в принципі, я думаю, ні. От, і... Зараз ви почуєте 5 презентацій з приводу штучного інтелекту. Вони будуть на різні теми. От, і, або, але ж вони всі практичні. Тобто там у кожній буде якась практична штука. Тому що ми зібралися почути саме практичні поради, практичні кейси і трохи подумати, що буде далі, як ШІ до нас впливає і як там будемо ми жити далі. От, тому перша презентація і... Ми запрошуємо на сцену Тимофій Милованов, президент Київ School of Economics. Привітаємо. Добрий день. Дякую. Добрий день всім. Дуже мені приємно бути з партнером таким. Прекрасно даю. Дякую вам, що ви з нами робите це все разом. Я спробую бути корисним. Окей. Так, ладно. Давай. А як? Воно щось не клікає, да? А вже ви будете клікати, чи я буду? Краще я, да? Ну, ладно. Окей. Добре. Я думаю, що... От дивіться, що штучний інтелект має зробити в тому, як ми думаємо про... От на таке питання, якщо я скажу, да? От що має зробити штучний інтелект, як він змінить нашу роботу. І більшість от цього часу, що він, ну, він вже давно існує, це просто коли ChatGPT вийшов, це стало модно. Є причини, чому це стало модно, тому що він великі обсяги тексту може якось опрацьовувати, якось, непонятно, не зрозуміло як, але якось, да? От, і... Всі почали зразу говорити, що давайте там, ну, зникнуть там, наприклад, маркетологи, чи зникнуть перекладачі, чи зникнуть економісти. От. Ну, а люди такі кажуть, ну, як вони зникнуть, якщо, ну, бібліотеки ж зробили, в результаті книги не зникли, да? Чи в результаті не зникли університети, так? А потім інтернет з'явився. Але насправді вони щось, це дисраптор якийсь можливий, не факт, що він буде, але він зробив cost of computing, тобто вартість того, щоб щось порахувати в якихось певних задачах практично нульовою. Тобто мені сьогодні взяти англійський текст і кинути його, перекласти в моєму стилі, а не в стилі простого перекладання, це, в принципі, майже нічого не коштує. Це коштує одну секунду часу, ну, для мене скопіювати, да? І тепер це, тобто, у мене з'явилися функції, що cost of computing став нульовим. Інтернет що зробив? Інтернет зробив оці три речі. Він perfect, instant and free. Тобто, він вдарив по ціні створення продукту. Тобто, якщо у вас книжку ви до інтернету, чи відео до інтернету, вам треба було поставити на CD-ROM якийсь, чи на касету,
І це все одно коштувало якийсь час, перш за все час. Вам треба було йти в ці, як вони вже зникли в Америці, блокбастери, да, в оренду брати там на 3 дні оці CD-ромчики, да? То тепер delivery відбувається instantly. Да? Ви в Netflix підписалися, чи клікнули, да? Чи в Amazon купили, і у вас в той момент є. Далі, вартість виробництва цього коштує нічого. Скопіювати коштує нічого. От. І воно, в принципі, копія, вона перфектна. Навіть на CD-ромі такої не досягаєш. Да? Той самий файл, цифровий, один в один. Просто питання, скільки ти готовий по обсягу, ну, трафіку там платити за це. І це, звісно, зробило руйнування багатьох бізнесів, да? І створило нові. Стрімінг, там, платформи і так далі. Тобто там що було? Там було copying became free. Можна вам електронну копію було скинути моментально і безкоштовно. А сьогодні cost of computing став не копіювання, а обрахування чогось. В мові став практично нульовий. От перекласти з одного в іншого, це ж все одно алгоритм. І сьогодні він коштує нічого. Ми ще не знаємо, які від цього будуть зміни, і яке руйнування відбудеться. Але це точно, що якщо ми будемо думати от в рамках існуючої системи думання, от у нас є old system і є new system. У нас old system – це інтернет, інформаційна система. New system – не зрозуміло, чи це дійсно руйнування, disruption. Але, можливо, це new system. І в новій системі cost of computation is much lower, набагато менше по певним задачам. Якщо ми думаємо з точки з старої системи, то у нас що відбувається? Ми просто автоматизуємо рутинні процеси, так? Ми персоналізуємо маркетинг, ми підтримуємо клієнти, робимо багато інших речей, які всі сьогодні роблять. І це правильно. От. Ну, я стараюсь, але не виходить. Так що допомагайте мені. Може, якщо я його включу, то запрацює. От. Ну, і фактично сьогодні з'явилися всякі інструменти. Тобто, що ми робимо? Ми беремо стару систему Google Analytics або CRM-систему, і туди присобачуємо AI, да? Copilot, чат-бот, там ще щось. Да? І він щось робить cost of computing, ну, в нуль. Але на старій системі. Окей? І це те, що відбувається сьогодні, так? Ну, і, в принципі, це те, що малий і середній бізнес може зробити. Чому? Тому що, ну, на це на все, на що є кошти, да? От. Ну, і я таке кажу, всі кажуть, що треба думати про те, нам страшно, да? Ми кажемо, що нам страшно, да? Тому що хтось може забрати мою роботу, да? І ми тепер кажемо, що, ну, я таке людям кажу, що твою, чому я просуваю штучний інтелект, не розуміючи його, в Київській школі економіки. Ну, тому що це prisoner's dilemma в теорії ігор. Якщо я не буду цього робити, хтось інший буде і виграє перегони у випадку, коли, якщо це дійсно руйнівна технологія. Це як відмовлятися від інтернету або айфону. Ну, я пам'ятаю, я там щось перші 2 роки казав, айфон – це не то, да, там, ну, до одного місця. Да? От, треба було зразу починати перелаштовувати своє життя під смартфон, да? І на Фейсбук треба було швидше заходити, і на Твіттер. От у мене зараз 100 тисяч підписників на Твіттері, да? А я його створив, ну, розвивав там з 19-го року. Уявіть, щоб я його розвивав з моменту, коли він відкрився би, да? У мене був би мільйон, наприклад, сьогодні. Ну, от це треба було казати. Мені всі казали, Твіттер – це говно. Ну, і що? Тепер у мене 100 тисяч замість мільйона. Ну, хорошо, ну, говно. Але ж працює, то це саме. Воно, звісно, гавно, цей штучний інтелект, і якість погана. Але, типа, ті, хто придумують, як його використовувати, можуть вас роботу зруйнувати. Але, ну, і так, це, типа, я би так сказав. Вас не вб'є штучний інтелект, вас вб'є вашу роботу, забере не штучний інтелект, а вашу роботу забере людина, яка опанувала штучний інтелект, так? Для практичних задач. І так само для компанії. Вашу компанію знищить не штучний інтелект в руйнівній економіці, а знищить та компанія, яка впровадила наскрізно для себе ідеї, бізнес-кейси співпраці з штучним інтелектом. Ну, це я хотів вам сказати, да? От. Ну. От. І це все old system thinking, так? Да?
що люди зникнуть, да? Що будуть рутинні задачі автоматизовані. Да? От. Люди, я думаю, що не зникнуть, да? Але ті, хто погано працює, ті зникнуть. Що давно пора зробити, до речі. Виганіть всіх в своїх компаніях, хто погано працює, вам буде легше жити. От. Тепер, для великих компаній, якщо ваш погляд іде зі сторони старої системи, у вас здається, що у вас більше є підходів. І на мою думку, це небезпечно. Тобто, які у вас підходи можуть бути? Ви можете створити LLM під себе, правильно? Конкретно під себе. У вас, звісно, є проблеми з конфіденційною здатністю, але ви можете сьогодні це поставити на своїх серверах, але це дуже дорого. І всі великі компанії зараз за цим ганяються. Вони намагаються зробити, вкласти мільярди доларів в LLM-ки і поставити свої LLM-ки або там створити клієнтські LLM-ки для своїх маленьких проблем. Це дуже дорого і, можливо, не на те треба витрачати гроші, але це можливо. Звісно, в AI, ну, от вже де зрозуміло буде disruption, це в діпфейках, правильно, і в фішингу. Отут, якщо ми на це подивимося, це просто, ну, от нова система, да? Раніше, щоб зробити порно з політиком, це коштувало якісь неймовірних грошей. Треба було якісь акторів знімати, да, і так далі, і викидувати. Пам'ятаєте, Мустафа Найєм казав, що, можливо, будуть відео якісь, ну, коли в черговий раз його атакували там. Він казав, можливо, будуть, у мене були там хтось вламався в квартиру і будуть провокації і так далі, якісь відео. Це треба було робити. Сьогодні взагалі це питання там, ну, $100, да? Зробити відео, яке дискредитує людину. Ну, на якісній моделі $1000, да? Це тільки питання часу. От фішинг – це взагалі, соціальний інженіринг – це взагалі, да? Ми, звісно, і в Україні, і не в Україні намагаємося це регулювати. Це дуже гарна ідея – регулювати щось, що ти не розумієш. От завжди працює добре. Ви маєте, уявляєте собі регулювання двигуна внутрішнього згорання на початку, да? Коли вугілля створили, ну, з'явилося вугілля, яке використовувалось в цих великих парадвигунах, да? А потім, коли перейшли на нафту, ну, на бензин, да? Уявіть, що на початку можна регулювати, да? Ну, це пуста річ вообще. Треба навпаки все експериментувати і дивитися, що вийде, да? А потім регулювати. Ну, але ми намагаємося, ну, у нас закон має бути, як в Європі, однозначно, AI Act, да? У нас має бути... У нас все має бути, як в Європі. У нас має бути саморегульовані організації, що дуже добре, але да. От тому, якщо ви думаєте з точки зору старої системи, то у вас висновки отакі. AI підвищує ефективність бізнесу, AI захищає вас від загроз і потрібне регулювання. І так, в принципі, всі думають, і це окей. Окей? Це все нормально, це хороша презентація. Я сам, от ми ж разом робили, я таке роблю завжди. Я так розказую, подивіться на мої старі відео, я так розказую, до речі. Так, product placement, секундочку, реклама. От так, ну, а що стіснятися-то? Реклама, значить, у нас є штучний інтелект, у нас, здається, академічний директор сидить, да? Ну, вже ви ховаєтесь. От, ну, і бакалаври у нас, і вони такі хороші всі. Що у нас після першого року найбільше тепер 17 бюджетних місць, да, на штучний інтелект, а там взагалі 7 студентів вчились, да, чи скільки? Я жартую. Більше? Ну скільки вчились на першому курсі? 17. От 17 студентів вчились, і по результатам максимум набрав. У нас тепер 17 студентів на бюджеті. Це найбільша програма з найбільшим. Ми приватний університет, тому там якісь формули. Як... І тобто це настільки топова програма, у нас настільки класно вони вчились, що тепер у нас це найбільший бюджет у нас на штучний інтелект. Так що приходьте, рекламна пауза закінчена. Так, а, ні. Вибач, у нас ще інженерна школа є, дві нові програми. Нано-мікроелектроніка з Цюріхом. І ми зробили, дуже пишаємося, інженерну програму, магістратуру з літальних апаратів. Роботів будуть літати тут, коротше, по Києві. Вже обіцяють каву, мені будуть привозити дроном скоро, через місяць обіцяли. От, конкретно на мене, так? Тепер. Ну, працюй. Що, все, да? Все? А де той слайд, що насправді в новій системі? Значить, в новій системі, я думаю, що це все не дуже так важливо.
В новій системі найважливіші human capital – це creativity – творчість і execution – доводити речі до кінця. Тому що ні те, не те штучний інтелект зараз не замінить. Штучний інтелект, по суті, може з часом скинути cost computation до нуля. Але творчість, саме нові погляди на якісь існуючі проблеми в конкретному контексті, і найбільше execution, тобто доведення і впровадження ідей, це ті навички, це ті спроможності, які будуть більш важливі. Тому що ідею, якщо є глибока ідея, її штучний інтелект розгорне. Якщо у вас є гарний промпт, він розгорне цю ідею. Він вам план напише, але його треба буде зробити, той план, в реальному житті. І тому disruption, руйнування полягає в тому, що, можливо, треба вивчати project management і мистецтво для того, щоб бути конкурентно спроможними в новому світі. От я на цьому закінчу. Дякую велике. Назад мікрофон. Да, дякую дуже. Що сказати? Я тут якраз подумав, що ну що, чекаємо у 25-му, може, 6-му році General Manager as a Service and Chief Design Officer as a Service. І тоді вже будемо думати, хто краще. Да, кажіть. Curiosity, да, от підказує. Ну, подивимося. Ну, у нас буде акт, буде закон український, то я знаю, що Тимофій, він в робочій групі з Мінцифри, до речі, це AI. А, треба буде. Обов'язково, так. Інакше штраф. Добре, друзі, у нас наступна людина, яка буде розповідати про AI. Вона готувалася біля компа і щось там завантажила таке, якийсь, не знаю, може, термінейтер чи щось. Але вона довантажила його. І звати його Олександр, прізвище Краковецький, і він нам зараз розповість про аналіз даних з використанням технології генеративного AI. Я все правильно сказав про програму? Так, все вірно. Тільки... Тримайте мікрофон, він ваш. Усім привіт. Так, мені ще треба стільчик взяти. Найгірше, що може статися, коли ти розповідаєш про штучний інтелект, це коли в тебе клікер не працює, або мікрофон, або PowerPoint завис. В моєму випадку у мене комп'ютер перегрузився і почав ставити оновлення. Тому, в принципі, поки що штучний інтелект нас не завоює, але готуватися до цього треба. Мене звуть Олександр, я сьогодні не буду показувати презентацію, тому зараз я попрошу, щоб колеги вивели... З мого екрану я буду показувати демку. Ну, як ви розумієте, це ну, найгірша да, ситуація, яка може бути, тому що все може піти не так, але я сподіваюся, все буде добре. Тому я переходжу сюди. Так, ну що ж, розпочинаємо. Тема моєї міні-доповіді – це аналіз даних. І насправді генеративний штучний інтелект, який зараз доступний нам, зокрема, я почну з ChatGPT, він дає можливість працювати з різними даними. З файлами, з зображеннями і, що дуже класно, це з Excel-ками, CSV і з іншими структурованими даними. І насправді, якщо ми будемо аналізувати якісь різні дані, це один із способів, скажімо так, мінімізації галюцинацій, тому що тут використовується зовсім інший підхід. Замість того, щоб аналізувати чи давати відповідь з загальної бази знань, ChatGPT згенерує код на Python, який виконається, і результат виконання цього коду фактично і буде використаний для відповіді. Тобто таким чином, тут така, знаєте, вміння генеративного штучного інтелекту генерувати програмний код, фактично робить нам таку класну можливість. Отже, щоб довго не розповідати, давайте перейдемо до демки. Я відкрию ось такий файл, він називається «Fast Food Restaurants в US».
і попрошу проаналізувати його. Як ви бачите, завантажується файл, показується прев'ю цього файлу і відбувається аналіз. Тобто на фоні зараз генерується Python-код, він виконується і на першому етапі показує, яка структура взагалі мого файлу і пояснення того, які є колонки, що вони означають. Тобто, в принципі, я можу ознайомитися, що це таке. І ну, іноді воно каже, ось такий тип аналізу ми можемо зробити, або сказати, що, власне, ти хочеш зробити. Ну, окей, давай мені топ штатів за кількістю ресторанів. Я можу робити помилки, насправді воно доволі непогано розуміє контекст, тому якщо десь ви зробили якусь граматичну помилку, можете не паритись, воно розумніше. Ось, і таким чином я отримую вибірку з мого файлу, я можу побачити топ-штати за кількістю ресторанів. І наступним етапом, ну дивіться, є табличка, класно, супер, але я хочу побачити це у вигляді графіка. Тому я кажу, візуалізуй це. Я не вказую, який тип візуалізації. В такому випадку ChatGPT обере найкращий варіант, найкращу візуалізацію. І тепер я отримав ось таку діаграмку. В останніх оновленнях можна навіть там наводити, тобто воно таке доволі інтерактивне, і насправді можна буде завантажити, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, це перетворюється в певний такий, знаєте, Excel на стероїдах. Да? Тобто ми можемо це все аналізувати. Окей, добре, давайте далі подивимося. Я хочу зрозуміти, так, окей, я скажу, окей, зроби мені, будь ласка, пай-чарт, тобто мені лінійний не підходить, по якійсь причині я хочу інший, тому я можу вказати, в якому саме вигляді візуалізуй мені ті чи інші дані, і ChatGPT мені це теж непогано зробить. Я можу сказати, що так, у нас тут є Каліфорнія, ну, CA, TX, окей, зроби мені change labels to full names. Тобто перетвори мені назви, короткі назви штатів у повні назви. Знову ж таки, ви можете коригувати, які лейби там будуть написані, яким кольором воно буде зроблено. Ви можете пропонувати якісь свої варіанти, і все це буде перетворюватися і робити вам ось такі візуалізації. Поки воно це робить, давайте подивимося на структуру. Тут ви можете побачити, що у нас є широта і довгота, latitude, longitude, тобто, в принципі, ми потенційно щось можемо зробити з певними картами. Давайте зараз дочекаємося. Тобто, дійсно, воно працює іноді швидко, іноді трошки довше, тому що треба згенерувати код, запустити його і потім згенерувати певну відповідь. Ну, знову ж таки, це демка, тому іноді воно може робити не зовсім те, що потрібно, і, можливо, навіть десь буде вилітати. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Виконується аналіз. До речі, дивіться, я відкрию. Поки воно там генерується, можна подивитися, який програмний код тут робиться. Да? Тобто stateful names, воно каже, заміни на оцю річ і... Знову ж таки, покажи мені графік. Таким чином, якщо ви знаєте програмування, ви ще додатково можете перевіряти, наскільки воно правильно чи неправильно генерує. Окей, по якійсь причині воно генерує довго, давайте я зупиню. І давайте зробимо наступним чином. Візьми топ... Давайте я скажу, візьми топ-5 chains... and show city name with first restaurant open. Знову ж таки, коли ми працюємо в режимі Advanced Data Analysis, це не означає, що ChatGPT забув всю свою базу знань. Тобто ми можемо комбінувати дані з ваших реальних даних, так і, в принципі, з загальною базою знань. Так. Так. ChatGPT не вміє ходити по сайту.
От дивіться, от в цьому є різниця, тому що в нас завжди є велика кількість різних штучних інтелектів, як Microsoft Copilot, є Claude, є ChatGPT в різних режимах. І кожен з них має отакі фішечки, тобто оце воно може, оце воно не може. Тому якщо вам потрібно працювати з інтернетом, тоді краще користуватися Microsoft Copilot, тому що в нього є доступ до цього інтернету. І зверніть увагу, тобто воно взяло мої Макдональдси, взяло, сказало, в якому місті воно це все зроблено. Тобто, в принципі, я перевикористав свої дані і використав загальну базу знань. Окей, тепер дивіться, я казав, що у нас є широта, довгота, тому я попрошу зробити наступне. Зроби мені, будь ласка, інтерактивно HTML heatmap і зроби файл таким, щоб можна скачати. Тобто, дивіться, тут важливих кілька моментів. Я попросив зробити інтерактивну карту, потім я додатково вказав, що це має бути не просто карта, а теплова карта. І я попросив, щоб результат виконання було створено у вигляді HTML-файлу, який я можу завантажити. Давайте подивимося, що у нас вийде. Я завантажую мій файл. Так, заходжу сюди і дивлюся. Опа, тепер у мене, мені треба зараз зробити такий трюк. Тобто вона інтерактивна. Тобто це heatmap, можна подивитися, можна наблизити, можна погратися. Я можу попросити зробити лише для Макдональдса і для Каліфорнії. Можу попросити нанеси мені всі точки на карту. Тобто, в принципі, маючи цю інформацію, ChatGPT прекрасно справляється з подібною задачею. Так, і ще один приклад, який я хотів би вам показати, це уже не ChatGPT, це інструмент від компанії Microsoft, і називається він Project Sophia. Він комбінує в собі ідею роботи з даними, але воно йде трошечки навіть далі, ніж ChatGPT, тому що ми тут можемо обрати певний CSV-файл, в даному випадку Sales CSV, і попросити проаналізувати ці дані і створити певні дешборди. Причому ці дешборди можуть бути як в текстовому вигляді, у вигляді інсайтів, так і, в принципі, у вигляді певних графіків, причому інтерактивних. І, знову ж таки, ми можемо занурюватися в цей аналіз, ми можемо сказати, окей, проаналізуй оцю частину краще, а отут зроби мені prediction, а отут, будь ласка, згенеруй мені імейл по результатам цього аналізу, який я відправлю своєму босу. І це все можна робити в рамках одного інструменту. Ось, дивіться, зліва у нас текстовий overview, тобто текстова інформація. Посередині у нас dashboard, і справа у нас suggested items, тобто що ми можемо робити далі. І ми можемо занурюватися в ці дані і робити ось такий аналіз. Тобто фактично це щось схоже на Power BI, на Excel, на ChatGPT тільки от в певному міксі. Висновки. Висновки наступні. Була недавно, рік тому, подія, на жаль, сумним кінцем. В Дніпрі застрелили людину, і тоді піднялася дискусія в суспільстві з приводу того, чи там потрібно легалізовувати, а що би було, якби це було в Штатах, тоді би там зовсім інша якась була моделювання ситуації. І, як завжди, в інтернеті розділилися всі на два табори. І моє завдання було, скажімо так, сформулювати певну думку, але щоб вона була не заснована на певних емоціях, а щоб вона була заснована на певних даних. І якби не ChatGPT, мені б, щоб це зробити, потрібно було витратити доволі багато часу. А так, я знайшов датасет в інтернеті, завантажив його в ChatGPT, поставив кілька запитань, воно мені намалювало певну динаміку по рокам, по різним типам, по зброї і так далі, і так далі. І буквально через 15 хвилин я вже мав аргументовану позицію, яка заснована на даних, для того, щоб сформулювати якусь свою певну думку. На мій погляд, ось цей режим, він прекрасно підходить в першу чергу журналістам, тому що вони тепер можуть дуже швидко знаходити якісь інсайти, візуалізувати їх, і я очікую, що журналісти і ЗМІ будуть використовувати це якнайкраще. І на завершення
недавно вийшла моя книга по генеративному штучному інтелекту, ChatGPT Midjourney далі, як генеративний штучний інтелект змінює світ. Цей приклад є теж в книжці, тому, якщо кому цікаво, ще там якісь примірники, здається, на складі трохи залишилися. Я вам дякую за ваш час і бажаю вам цікавого вечора. Дякую, Олександре. Реально класні приклади, і я думаю, що ми в редакції будемо вивчати їх і також думати, як впроваджувати. От, колеги, якщо у когось є питання до Олександра, я б вам пропонував їх йому задати десь у кулуарах. Тому чому так? У нас ще три доповіді і ще панель, і я боюся, що ми до 9-ї години не встигнемо. Тому він тут, спікери тут. Якщо у вас щось є запитати, то підходьте. Можливо, на панелі ще трохи можемо буде запитати, але зараз, поки йдуть доповіді, я думаю, що будемо трохи, якщо ви не проти, заощаджувати наш час. От. А наступний спікер у нас звати Денис, прізвище Суділковський. Він розвиває бренд і бізнес у компанії Loon. Не Loon.ua, а просто Loon, тому що я раніше казав Loon.ua, а це було неправильно. От. І я думаю, що Денис розкаже сьогодні прикольні речі про AI, так? Напевно. Так, і мікрофон твій, у нас він один, тому давай. Відпустиш, та мікрофон до мене. Дякую, дякую. Дуже радий, що так багато людей приміняли футбол, хочеться вірити на мене, але наш штучний інтелект теж непогано. Перевірю магічний клікер, у мене працює. Сьогодні я буду про штучний інтелект. Я його люблю, обожнюю. Я от з тих людей, котрі кажуть, ой, ні, у мене важливі справи, я не зможу з вами сьогодні зустрітися, а самі сидять, що там GPT спілкуються. І важливо, що, так, я працюю в Loon, і в Loon штучний інтелект з'явився, ну, те, що зараз називають штучним інтелектом, з'явився 10 років тому, не аморфно, просто ювілей. І я буду говорити не про нього, бо то коштує дуже дорого, я буду говорити про консюмерський штучний інтелект, котрий коштує 20 баксів. От межа витрат 20 баксів – це мої наступні слайди. І я хочу розказати вам на прикладі, як ми це використовуємо, на прикладі трьох кейсів, щоб підняти питання, для чого ми його використовуємо, щоб допомогти людям чи щоб замінити людей. І я як топ-менеджер відповідно відповідаю там за бюджети, і мені хочеться всіх там заміняти на машини та і останнього себе замінити, і закрити на ключик, і все воно буде собі працювати. Ну, просто вершина оптимізації. Але це не гуманно і так не можна, тому давайте зайдемо з іншої сторони, з точки зору, які задачі ми хочемо віддати штучному інтелекту. Тому що він нічого не забирає, принаймні сьогодні. По-чесному, ми самі обираємо, що ми віддати. І перша задача – це ті, котрі ми не хочемо робити. Зазвичай ми скидуємо на інших людей якраз те, що не хочемо робити самі. І була у мене така задача – не особисто у мене, в компанії, знаєте, немає продажів, змінюй логотип. От нам треба було оновити логотип, і хороший, його там банди намалювали, важко і боляче згадувати, за скільки грошей, але треба його було оновити. І навіть ідея була, він там, знаєте, такий квадратний, а зараз все таке красиве, давайте ми з квадратика зробимо куб. Я приходжу до дизайнерів і кажу, от, давай квадратик, давай в куб, і от помаранчевий куб на помаранчевому фоні, і дизайнер мені каже, це неможливо. Його не буде видно, там, розумієш, художка, там, контрасти, все-все. Я заходжу в Midjourney і кажу, ні, можливо. Вони такі, можливо, окей. І зробили красивий там тепер кубік. Перше, знаєте, от, поріг, що щось неможливо, та ні, насправді це можливо. І це коштує 20 баксів поділити на кількість фоток. Напевно, навіть менше, ніж пару центів це коштує. Просто зробити таку штуку. Окей. І тепер цей кубік може бути будь-яким, тому що логотип можна змінювати нескінченно. І так, тут точно є в аудиторії песимісти, котрі кажуть, там він часом пальці не домальовує. Було дуже-дуже давно, там рік тому. В розвитку штучного інтелекту рік – це, знаєте, от як динозаври вимерли і люди прийшли. От настільки багато всього змінюється. І тепер цей кубік можна перемальовувати як хочеш. І коштує це, не скільки часу це не коштує. Ти просто кажеш, що ти хочеш, і отримуєш, що ти хочеш. От підтримати місяць прайду, будь ласка. Тобі банда зробила знижку?
Що-що? Тобі банда зробила знижку потім, коли ти сказав їм, що куб можна зробити і так. Да, був Барбі Ленд, можна зробити кубік рожевий. Ну, всі бренди великі, вони там змінювали свої логотипи на рожевий. Ми такі, ну, кубік рожевий. А потім, ну, це ж так тупо і примітивно, ну, рожевий кубік. І ми о 10-й вечора в неробочому чатіку в Телеграмі, просто де вся моя команда є, щось почали там гі-гі-ха-ха і такі, як би виглядав Барбі Ленд в Києві. Ми ж там про нерухомість, лун-ти-ти-ти, ми почали фантазувати. І буквально хвилин за 40 фантазії разом з Міджорні ми прийшли до такого, що Барбі Ленд в Києві має виглядати так. Що насправді, ну, оце є наша реальність. І да, у нас перші спроби були, о, давайте зробимо будиночок Барбі у вигляді кубіка. Ну, виглядає воно не справжнє, не цікаве. І, ну, про це написали там телеграм-канали, які креативні, там, о, там якась пошта перемалювала свій логотип на рожеве, а ці отак творчі підійшли, які молодці. А уявіть, якби це було робоче завдання, де я о 10-й вечора дзвоню дизайнеру, кажу, сонечко, любий мій колега, тут така задача, треба терміново намалювати рожеві панельки, при тому, щоб це було весело і класно, і результат мені швидко. От скільки б цей дизайнер зі мною працював? Ну, нескільки. Тому роботу, котра нам не подобається, можна скидати. І можна скидати, насправді, вже на межі, я думаю, певної етичності. Бо, наприклад, був нещодавно День захисту дітей, і знову ж таки, компанії для того, щоб підтримати цей день, ініціативу, зробили флешмоб. Діти перемальовували їх логотипи і показували, які вони є. У мене не було дитини під рукою, тому штучний інтелект намалював дитячий логотип наш. От. Ну, я так ставлюся, знаєте, сам себе виправдовую, ну це ж моя дитина, я з ним спілкуюсь, т-т-т. Ну, на один день замінили, підтримали ініціативу, але ну, штучний інтелект зробив дитячий малюнок. І з іншої сторони, дитячої праці немає. Ну, всі ж виграють. Другий тип роботи – це ту, котру ми не вміємо робити, але нам треба. І українська реальність виглядає приблизно так, що є світ діджитала, а є світ… оця табличка – це температура і якість повітря в Києві в альбомі, котрі не можна ксерити і не можна фотографувати. Його сфотографувала моя колега. І котрі охороняє спеціальна бабуся, котра охороняє його от прям більше, ніж свій паспорт, я думаю. От, ну, у мене просто дуже прекрасна колега, вона з нею познайомилася, вони тепер найкращі подружки, тому їй дозволили пофотографувати. Але в цілому весь штучний інтелект у практиці він впирається в дуже просту штуку. Немає даних і все. Але якщо у тебе є 20 баксів, то воно може, так, з певними помилками перевірити ці, перевести ці паперові дані в цифрові і проаналізувати їх. Знову ж таки, це моя колега Аня, вона надзвичайно мила дівчина, котра максимально не інженер, ну, тобто не програміст. От вона, от в Excel це дуже складно. А згодувати Excel-ку чату GPT і задати питання, це вона може. І це вона ці графіки намалювала. І це там порокан, температура. Такі графіки нагенерувала прям мільйон штук. А вона займається якраз якістю повітря в Україні. Це один з наших проєктів. І їй дуже-дуже все сподобалось результати. 20 баксів і в кожного в кишені персональний дата-аналітик, котрому у третій ночі можна задати питання. З газом любити водичку чи без? Ні, це не про це площі квартир в Києві з газом і без. Ну, у нас там блекаути, якщо чули. То от ті, хто з газом, це еліта, а от решта, а решта пише там Коваленко в Фейсбуці, увімкни світло нам. Звідки ці дані? У нас є сайт з відкритими даними по кожному будинку Києва, і там написано, газифікований він чи не газифікований. І яка його площа, кількість квартир, все це є. Я кидаю це посилання чату GPT і кажу, ну от сходи туди, порахуй мені дані. Він каже, ну сайт якийсь дурний, я його не розумію, не піду туди. Я кажу, окей, що робити, дай мені 3 варіанти. Він такий, ну, зробіть там офіційний запит, вам надішлють дані. Я такий, ага, в Україні надішлють дані, звісно.
І другий варіант, він такий, ну ви можете спарсити, якщо у вас є дозвіл. Я так, є дозвіл? Він каже, ну напишіть парсер. Як? Я не програміст, я вмію читати код, просто тому що багато разів на нього дивився, і навколо мене живуть там, ну на роботі працюють програмісти. І він, от я з ним написав на Python, один з перших моїх скриптів на Python, парсер. Тобто, що ми зробили? Я написав програмку, котра за ніч скачала всі ці дані і запхала їх в табличку в Excel сайту сама. І зайняло у мене це, я не знаю, ну там пару годин, наприклад, мого часу. І я нарахував просто тому, що це весело. І я зрозумів цікаву річ, що даних насправді море, і цінність людей починається в тому, що які ти питання по цим даним будеш задавати. Тому що одне з останніх питань я йому задав, давай просортуй, на яку першу літру знаходиться найбільша кількість там газифікованих будинків. Тому якщо шукаєте житло під оренду, шукайте на літру Г, бо вулицю, на котрій стоїть будинок, бо там найбільша кількість будинків. Ну, абсурд. Штука. Але для того, щоб показати, що аналізувати можна будь-що, і він не буде робити отак, ти що, дурне, у мене що, задач нема? Він буде казати, дякую, будь ласка, зараз вам зроблю все, подивіться, що вам ще, чим можу допомогти. І це відкриває дуже-дуже можливості надзвичайні, як два попередніх спікери. От, цікавість, допитливість. Не здаватися, іти вперед, трошки технічної освіти, і ти можеш витворяти будь-що. І третє, хто при тямі буде давати свої задачі, котрі він любить робити, ті, за котрі його цінують, от віддавати штучному інтелекту. І тут є епос про мого колегу Олега. Знаєте, є люди, котрі, напевно, там власне весілля розпланують в Екселі. От, і не списочком, нічого, це от просто люди таблички. От, і він зранку до вечора, з вечора до ранку нон-стоп любить дивитися на таблички, дані аналізувати. І ну, Луну 16 років, за 16 років в нас по нерухомості даних отак. І зараз ми збираємо їх багато. І познаходити цікаві залежності, закономірності, зміни, порівняти один регіон з іншим регіоном, прослідкувати, тим паче велика кількість даних у нас в реалтаймі оновлюється. Це от просто Олега, ну хлібом не годую, от це його робота. Це його сенс життя, це його натхнення, він обожнює це робити. Обожнює так само, як і я. І Олега не існує. Олег – це GPTs, це кастомізований чат GPT, котрий звертається до наших актуальних сьогодні даних, шукає в них закономірності і робить по ним звіти. Це не моя зона відповідальності, це не моя професія, мені просто дуже подобається це робити, але я не встигаю це робити, а в цьому є цінність. Бо кожен день декілька журналістів нас запитують, а що там, а що там, а що там, а що там. І тепер замість того, щоб я ліз в ці дані, або наша аналітикиня лізла в ці дані, або я просив когось лізти в ці дані, знайти цікавинки для журналістів, я прошу Олега. І не тільки я, будь-хто може попросити з моєї компанії Олега поковирятися в наших даних по певному регіону і зробити цікавий звіт. По вторинці, первинці і оренді. 20 баксів на місяць. Я віддав те, що я люблю роботу, тому що я це люблю, і я вважаю, що це має бути продовженням, цінністю. І робота піарниці, конкретно в цьому напрямку, скоротилася разів 5, а може й 10, але не це важливо. Альона, наша комунікаційниця, вона спілкується з Олегом так само, як спілкувалася б зі мною. Вона дає ті самі коментарі по тексту, такі, як давала мені. І Олег запам'ятовує їх, він вчиться, тому що він зараз вже навчений на моїх текстах. Він використовує слово форми, речення, метафори так, як я це робив. Він вставляє правильні плейсменти там, за даними Лун, так, як я це роблю, тому що йому були згодовані мої тексти. Він навчений на цьому. І фактично він робить цю роботу так само, як я. Ну, просто швидше, ну і будьмо чесними, набагато дешевше. Майбутнє. Чи віддамо ми все, що пов'язано з нашим майбутнім штучному інтелекту? Останній слайд моєї презентації, навіть клікер від коду. Це я викладаю у незвичайній, але все ж таки школі в Києві дітям про штучний інтелект. І я бачу в аудиторії декілька людей, у котрих першим телефоном, ймовірно, був айфон. А я з тих, у кого першим телефоном було «Слава, виході!» І Слава спускався вниз, ми йшли гуляти.
І тепер моя 5-річна донька, вона росте у світі, де штучний інтелект, це він вже є, він існує. Ми ввечері з нею там з Midjourney малюємо картинки, вона каже там, намалюй кита, котре облизує чупа-чупс. Будь ласка. А тепер мавпочку, клас. А тепер, щоб мавпа була більше схожа на тебе. Це мавпа в окулярах з бородою. Класно, класно. Коли я її забираю з садочка, я чат GPT в режимі голосового асистента підмикаю до автомобіля. Ми їдемо додому, і вона спілкується з ним, як з автомобілем. Тобто вона каже, там, привіт, тобі треба на мийку. Він каже, да, я знаю, напевно, я дуже брудний. Треба поїхати на мийку. А чим тебе заправляють? Мене заправляють бензином, ти-ти-ти-ти-ти. А розкажи мені віршик про бензин. І він розповідає віршик. Поганенький, але віршик про бензин. І я не до можливостей. Я хочу показати вам, яким буде майбутнє. Оці от діти, вони живуть з можливістю говорити з машинами. От, ну як вони говорять зі своїми ляльками? Тільки ті відповідають. І це не мене, коли там... нам стане там 7-8-9 років. Тобто в цього Санту вони будуть вірити все життя, тому що це їхня частина. І діти, котрим я викладав, це там 7, 8, 9, трошки 10 класу, вони на штучний інтелект відкладають там написання творів, розв'язання математичних штук, все те, що вони не хочуть робити. Вони скидають туди задачі з запитаннями, тобто те, що вони не вміють робити. А розкажи мені, як насправді працює Всесвіт. Я не розумію, розкажи мені, як школяру. О, я тепер зрозумів. І як т'ютор використовувати, надзвичайно. І речі, котрі вони люблять, вони так само скидають на штучний інтелект. Свої особисті захоплення, комусь цікаво, умовно, тема війни. Ну, такий контекст у них. І вони досліджують інші війни. Вони використовують штучний інтелект для візуалізації всього цього, щоб краще їм було зрозуміло. Тобто всі ті три типи, котрі ми розглянули, діти, вони роблять це надзвичайно природно. І пройде дуже мало часу, коли вони прийдуть в наші офіси інтернами. І зовсім трошки мене часу, коли вони будуть претендувати на наші стільці. І питання, а де буде наше з вами місце в цьому світі, коли за робочі місця будуть конкурувати якраз люди, котрі виросли зі штучним інтелектом. Дякую. Дякую дуже, Денисе. У мене питання до тебе було одне. Я от дуже захопився твоєю розповіддю, і особливо мене захопив Олег. Це трохи мотрошно, якщо насправді. Я думав, що це реально жива людина, потім кажеш, що її не існує. А потім, коли ти почав говорити про Олену, у мене така думка перша. Так, Олена існує чи ні? Ні, Олег, дивись, мені треба було продати ідею, щоб люди в компанії використовували мого колегу, ну так, як вони умовно використовують мене, щоб вони писали. Тому я їм зробив інтро, що це справжня людина, там ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і вона може робити такі-такі-такі задачі. І найбільше розчарування у людей було, що цей красунчик не існує насправді. О, так да. Я ж кажу, так, я думаю, нічого собі, який прикольний чувак, з Екселем дружить, нормальна людина, а потім не існує. Олена також не існує, там, ні, і взагалі ти один працюєш в лун. Решті, знаєш, чесно-чесно, вони існують. Добре. Принаймні, поки що. Слухай, друга думка з приводу того, що як ви паросте дані в себе в компанії, ми спілкуємося також з різними бізнесами, і от компанія, наприклад, Дарниця, із останнього Vodafone, у них також є рішення схожі на ваші. І що я подумав, якщо Олег з Луна буде якось товаришувати з Олегом з Дарниці, і вони будуть обмінюватися даними, то це буде взагалі якийсь космос, якщо чесно. Ну, так як тут зібрались тільки свої, і все це залишиться в таємниці, воно вже так є. Блін. Добре, дякую тобі дуже ще раз. Давай оголошувати наступного гостя. Так, тут так багато написано. Інвестор, підприємець, експерт з питань бізнес-аналізу і застосування АІ, Web 3.0, розробник, засновник Learn to Earn Global. О, клас. От, і звати цю людину Михайла Пацан. Я все правильно там сказав про Learn to Earn Global, так? Супер. У мене є класний GPTS, який навчає англійській мові. Він вміє говорити із класним акцентом. Він не Олег, але це вона. Я хвилююся, знаю англійську, але іноді, коли хвилююся, погано читаю.
Ні, це дуже класно, тому що насправді всі так виговорюють, всі так говорять про Learn to Earn, і я тому навіть сам, щоб вивчити англійську мову, створив собі GPTS, він зараз вміє говорити, і він зі мною спілкується, саме поправляє мене, як правильно говорити англійською. Я його вчу українською, тому що у нього поганий дуже акцент українською, а от англійською у нього класно. Правда, в мене також поганий, тому що я з Закарпаття, і мій закарпатсько-український, і чат GPT – це просто бомба. Да, мене звуть Михайло Пацан, я сьогодні з вами поговорю про червону сторону штучного інтелекту. Я бачите, я спеціально одівся в червоне, тому що все те, що розповідали до цього спікери, це було мега класно. Я просто кайфанув від кожного виступу, це дійсно, хоча теж зі штучним інтелектом давно користуюся, але є інша сторона медалі. Є штучний інтелект не для хорошого, а є штучний інтелект для трохи не зовсім етичних справ. От і сьогодні ми якраз і поговоримо з вами про діпфейки. Сьогодні поговоримо про те, як можна від них захиститися. І сьогодні поговоримо про те, як можна приблизно за годину, годину 30, створити інвестиційний фонд приблизно на 500 плюс, а то й мільйон, ну, да, ми порахували приблизно 500 плюс тисяч доларів, буквально за годинку, якщо правильно підібрати ціль. От. Тому от про це все ми з вами сьогодні поговоримо. У мене є 10 хвилин, тому давайте почнемо, певно, з музичної паузи. Будь ласка, включіть відосик, який я дуже просив показати. Футбол? Ну, майже, тільки не футбол. Я не знаю, чи ви це бачили. Танцюємо, танцюємо. Ти не знайдеш, завжди. Я не бачу ваших рук. Треба ж трохи музично розбавити, а то ми всі серйозні. Я думаю, можна відключати, тому що там 4 хвилини. Ми потім ішов включити в кінці дослухаємо. До речі, були слова, а ніхто не підпівав. Ну це дивно насправді. Да. Тобто, от такого роду діпфейки, от такого плану музика створювалася на початку війни. І його було стільки багато, що його от TikTok, особливо, я думаю, Залужного без Углою ви чули, Арестович, який розказував, як інопланетяни мали спасти світ, ви також це чули, що це тільки інопланетяни. Тільки завдяки цим людям Київ уцілів, ну і так далі, тому подібне. Тобто такого роду діпфейки зараз створювалося дуже багато. А чому? Та тому, що штучний інтелект нам вміє генерувати текст, голос, відео, фото, все абсолютно реалістично. При тому, те, що я зараз показав, насправді воно... Це сама погана версія діпфейку, тому що насправді, якщо придивитися, видно всі елементи. Якщо вникнути більш детальніше, то насправді діпфейки зараз відрізнити від реальної людини або від реального спілкування майже неможливо. От як розповідали про Олега, який вміє спілкуватися як Денис, то відповідно так само будь-який телеграм-бот або будь-який зламаний телеграм-аккаунт вміє спілкуватися як ваш колега. От абсолютно так. Особливо, якщо ви не старали переписку, то відповідно про вас він знає все. І про вашого колегу він знає все. І він вміє налаштуватися під цей стиль розмови. І як результат ви отримаєте живого співбесідника, який спілкується з вами як ваш колега, але це не ваш колега. Та сама історія з голосом. Зараз є куча та навіть відкритих в відкритому доступі штучних інтелектів, нейромереж, називаємо їх так, як їх всі люблять називати фактично. Я їх люблю називати інтелектуальні системи, але ну, фактично це штучний інтелект наш любимий, який генерує наш голос. Eleven Labs, я думаю, всі користувалися. Він прекрасно дублює голос. Якщо його трохи підшаманити, класно записати, не відрізниш взагалі ніяк. Відео, HeyGen, аватарчики всі робили. Відповідно, крім HeyGen, є ще інші варіанти, які класно це все роблять. Ну і фото підробити, підшаманити.
замінити, зробити фейс-своп, Midjourney, це просто миле діло, буквально 3 секунди роботи. Я таким чином завжди роблю діфейки на свою дружину, от, і завжди її вітаю з чимось. Так, от таким от макаром. Деколи свої діфейки роблю, щоб показати що фотографію, що я дійсно там в якомусь місці, а не там, де вона думає. Так, от, тобто фактично приблизно таким чином ми зараз це все можемо зробити. І до чого ми зараз ідемо? Там про майбутнє трохи говорили, про те, як Олег спілкується з Дарницею. От. Насправді це все мультимодальність, тобто фактично ми маємо, що всі ці системи, які вміють говорити, які вміють читати, які вміють фото генерувати, вміють наше відео генерувати, спілкуватися, вони вміють спілкуватися з іншими системами. І це все фактично декілька інтелектуальних систем в рамках однієї системи, які прекрасно співпрацюють, прекрасно взаємодіють. І зараз взагалі із останнього, що я бачив, це зробили таку класну штуку, яка за допомогою Wi-Fi і відеонагляду можна по сигналу Wi-Fi визначити всіх, хто знаходиться, ну, фактично візуалізувати повністю приміщення. Штука працює повністю робоча, тестували, тобто фактично прослушка виходить за зовсім новий рівень. І от такого роду системи на зараз будуть рухатися все більше і більше вперед і будуть просуватися. І, що ключове, ну, тут мала бути переписка в Телеграмі, але я побачу, що в мене тільки 10 хвилин, тому я розповім це коротко про те, що відбулося особисто зі мною буквально пару тижнів тому назад. Переписуємося ми з моїм колегою, ну, моїм партнером по бізнесу в Телеграмі. Вечір, ми один з одним там поперекидалися пару фразами, якраз тоді біткоін був 72 тисячі, ну і написали, що треба, певно, його продавати. Ну окей, там все поговорили, і на цьому я пішов спати. І приблизно в обід наступного дня пише мені мій партнер про те, що, типа, як там справи, що ти там продав, не продав біток. Ну і взагалі ми починаємо один з одним спілкуватися. Ну і спілкування йде голосом, тобто це голосові повідомлення. Ну а ми так зазвичай спілкуємося, там і ці з тих кончених, які спілкуються голосом, але ми домовилися, що це нормально. І другий момент – це те, що текстом. Тобто все нормальне текстові повідомлення. І тут в один момент він мені пише, що типу, я стою у банку, скинь мені один біток. От. Я такий, типу, ну, у нас, якби це нормальна історія, що там скинь мені там біток або ще щось. От. Але я йому типу, телефоную, ну, типу, тому що ні з того, ні з цього, скинь мені біток. Блін. По-перше, в мене його не було на той момент. Було трохи менше. Ну, я би не сказав, що сильно менше, але трохи менше. Це великі гроші, тобто один біток, це ж, ну, нормальні, ну, так, гроші. Правильно. Тому ж, ну, там просто переписка була приблизно така, тобто він розумів, що для мене відправити один біток – це більша вірогідність, що я відправлю, чим 1700 гривень, як він іншим писав. От. І, відповідно, скидує мені оцю штуку. Я йому телефоную, ну, на Телеграм. Я, в мене теж логіка спрацювала, соціальна інженерія, самі розуміємо. Відповідно, я йому телефоную, і він закидує трубку і голосом мені відповідає: чувак, я в банку, ну, тобто так, як ми з ним спілкуємось. Я зараз не можу говорити, перетелефоную через 40 хвилин. Ну, тобто, окей, давай телефонуй. Ну, я собі такий пішов там чимось займатися. І проходить хвилин 20-30, дійсно, чувак телефонує, але телефонує не в Телеграм, а скидує мені відео, то кружочок. Відео, в якому він зі мною нормально пише, типу, чувак, неси, я не штучний інтелект. Ну, тобто, це точно я. Це точно, ну, там, от я, от години, все нормально. Ну, на годиннику, правда, не видно було, скільки там, але. Ну, я все без задньої мислі там беру, йому скидую. От, питаю, типу, коли вернеш? Та завтра тобі зранку, 11-й годині поверну. Так от, сьогодні вже, яке у нас, 26 число, 8 година, до сих пір мені мій партнер не повернув ніякі кошти. Як виявилося, моїм партнером став штучний інтелект, певно, трошки не штучний інтелект, трошки певні якісь не зовсім колеги, які сидять в зовсім інших місцях. І в результаті от таким макаром я втратив, ну, досить нормальну суму коштів. Далі, ну, як мені казали на іншому виступі, що, ну, якщо ви втратили, то це сам Бог велів вам всім розповідати про те, як це відбулося, щоб інші не втратили. От. Ну, але так. Да. Поки не купиться, так? Да? Так, поки. Там, ми саме тому от, плануємо в університеті запустити курс, щоб відбити. Да. От. Але в чому історія далі?
Потім ми починаємо, типу, блін, чувак, тебе зламали. А, та сталося, що я в той момент був в Штатах, а він був в Україні. І оце все спілкування відбувалося тоді, коли в Україні спали. Тобто в Україні ще ніхто не прокинувся. І відповідно, я починаю розбиратися, починаємо там, зрозуміло, там кіберполіція, наші хакери, всі кажуть, що ніхто вам нічого не поверне, ну це по понятній причині, от, але друга історія, ми починаємо дивитися, кому він ще написав. Ну, акаунт зламали, акаунт не повернули, його також телеграм-підтримка, вони молодці, вони нікому не відповідають, вони бережуть свої нерви. І що ми отримали далі? Виявляється, що по один біткоін скинув не я один, а скинули досить багато людей. А так як людина, в принципі, нетворк на досить високому рівні, і те, що його можуть зламати, це взагалі ніхто навіть не подумав, навіть в задній мислі. А ще враховуючи, що він ще й спілкувався. В результаті ми порахували тільки серед близького круга, що це десь порядка 500 000, от точно йому накидали. От, просто за годину. За годину вже акаунт був повністю деактивований, всі повідомлення видалені, і таким чином скинуть. Саме цікаве було те, що тим, кому писав, що скинь 500 гривень, люди скинули, потім просили вернути назад, тому що я тобі повірив, я би краще за донатом на ЗСУ, а не тобі. От. Ну, він потім повернув, звичайно. Це. Але логіка така. Тому я цим всім, які ми маємо ризики, як від цього всього себе обезопасити. Тобто, дезінформації, шантажі, репутаційні ризики. Тобто, та сама історія. На жаль, не пам'ятаю. Вона трохи довга просто. Ні, ми не зберігали. Да, але там нюанс. Біткоін, він міняється постійно. То я тепер зрозумів, чому вони біткоін відправили. Тому що він постійно змінюється адреса, і вона там дійсно тільки, ну, там в залежності від до тижня, здається, можна поставити. От, потім вона видаляється і зберігається інше. От. І, відповідно, репутаційні ризики, порушення приватності, от вся історія, яка пов'язана з діпфейками, ми тут її успішно маємо. В Телеграмі, звичайно, треба поставити двофакторку, підключити імейл, що там ще треба підключити. Якщо вас хтось просить відправити йому кошти, пишіть йому в Інстаграм, або в WhatsApp, або в Сигнал, або взагалі не користуйтесь Телеграмом. Ну, але це така історія. Тобто все одно ми ним будемо користуватися. Тобто змісту казати, що не користується і буде все добре, ну це бред. От. І відповідно, звичайно, що цю всю історію там, ну, пробують регулювати, треба і чи не треба, поговоримо на панельній дискусії, зараз я не буду затримувати, тому що насправді це така дуже цікава історія. От. Ну і ключове, що я берегтись. Перевірка джерела раз. Аналіз контенту 2, тому що ми бачимо, саме краще вберегтись від діпфейків, користуйтесь самі штучним інтелектом. Генеруйте відео, фото, зображення, аудіо, ви будете чути це. Спробуйте Suno.com, хтось користувався? Спробуйте згенерувати музику. Він класну музику пише, називається Suno.com. Але приблизно на третій пісні ви вже будете розуміти, що це згенеровано штучним інтелектом. Хочете ви цього чи ні, ви його просто всі ці ритми будете чути. Хоча він генерує дуже класно. Я деколи включаю радіо з використанням штучного інтелекту, саме що він мені генерував. Тобто, перше, користуйтесь самі. Друге, є різні сервіси, які дозволяють визначити, я зараз їх покажу, чи це діпфейк, чи це не діпфейк. Далі, якщо медіа, ну там є ціла, от буквально сьогодні я бачив Мінцифри, викатили white paper, чи там white book, вони її назвали, на рахунок того, як користуватися, етика використання штучного інтелекту. І, звичайно, освіта, вивчайте, навчайтеся, користуйтеся і юзайте штучний інтелект. Тому для сервісів я знайшов декілька варіантів, дещо з них працює прикольно, дещо не зовсім, але, в принципі, вони дозволяють визначити, чи це діпфейк, чи це не діпфейк. Але найкраще визначає, просто коли ви будете користуватись самі, то ви самі будете це все бачити. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. І якщо будуть запитання, на панелі поговоримо. Олександр, ти мені дуже вразив цю історію про... Я Михайло. Михайло. Михайло, дуже вразила історія про чувака, який крав гроші. А є якісь догадки у поліції, кіберполіції, інших? Хто це був? Взагалі немає ніяких здогадок, тому що насправді його майже неможливо визначити, оскільки це крипта, по-перше. Да, ну, є ймовірність, як це визначити, але цим ніхто не буде займатися.
Ну, тому що, по-перше, це був я один, а в мене в порівнянні була досить мала сума, треба було трохи побільше покрали, може би хтось зайнявся. Мала сума, один біткоін? Ну, трохи менше було. Добре, ну, слухай, пропоную це далі продовжити поговорювати вже після івенту, тому що дуже цікавий кейс. А ми запрошуємо нашого наступного гостя, звати його Олексій і прізвище Мінаков. Він спеціалізується з піару, а останні роки він захопився штучним інтелектом. І так захопився, що став його евангелістом, правильно я скажу, сказав? Угу. Ну, так. Тобто можна тебе назвати якось AI? Амбасадор. Амбасадор. AI-амбасадор. Супер. От, і Олексій також нам розкаже прикольні такі корисні речі у своїй доповіді. Я не пам'ятаю, як вона називається, тому що мій блокнот там, а я тут. Але ти знаєш назву. Поїхали. Дякую за представлення, Стас. Так, будемо говорити про те, як будувати культуру використання штучного інтелекту. І почнемо з такого невеличкого опитування. Підніміть, будь ласка, руку, хто вважає, що ви працюєте в компанії, яка є зрілою у використанні штучного інтелекту. Тобто в усіх департаментах у вас використовуються інструменти або системи штучного інтелекту, і ви відчуваєте ефективність від цього, віддачу. Чи є тут такі люди, от такі сміливці? Так, дві роки, три. А які компанії, до речі, цікаво? Як? Ну, Лун, да, так, без коментарів, та зрозуміло, апріорі. А які ще? Маркет. Ага, окей. Ну, тобто три роки, так? Да? І це насправді нормально, тому що наразі лише за останніми дослідженнями 7% лише компаній, які перебувають на стадії саме зрілості у використанні штучного інтелекту. І очевидно, що більшість із вас зараз да, працюють або співпрацюють з компаніями, які знаходяться на перших етапах, або на етапі те, що називається AI-скепсису, або AI-активації, тобто на етапі знайомств, тестувань. І це нормально. Та? Відповідно, який виклик, як підкорити наступний етап, як вийти на наступний левел, як стати, як масштабувати, да, це використання штучного інтелекту, як стати зрілою компанією, як, зрештою, стати те, що називається AI-powered компанією, тобто компанією під силою штучним інтелектом. І сьогодні згадували багато інструментів, і ChatGPT, і Eleven Labs, та, що не згадували, і багато інших інструментів, але це лише верхівка айсбергу. Та, тому що, якщо ви говорите, якщо ми кажемо про культуру використання штучного інтелекту, це не тільки про технології, а це і про людей. Та? Тому ви маєте враховувати багато дуже речей, чи є, наприклад, AI-майндсет у ваших співробітників, у ваших колег, та чи готові вони взагалі до якихось змін, до інновацій, до нового чогось, до експериментів, чи є у вас якась стратегія впровадження, якийсь план дій хоча б на найближчі півроку, на рік, чи є у вас якісь стимули використання, чи ви штучного інтелекту, чи ви просто запропонували співробітникам ось інструменти, будь ласка, використовуйтесь, чи ви хоча б їм пропонуєте якусь компенсацію за це використання. Так само бар'єри, обмеження, щойно була доповідь та про безпеку. Можна навести інший приклад, наприклад, в корпоративному світі ми всі хочемо, щоб нам розшифровували наші дзвінки, наші коли, да, в текстовий формат. І, звичайно, що є багато інструментів, які допомагають це зробити, але питання, чи готові ми ділитися даними, да, з третіми компаніями щодо наших перемовин з партнерами або з колегами. Чому нам краще і безпечніше, і секюрніше почекати трошки, коли ця функція з'явиться в тому ж Google Meet найближчим часом. Ось, тобто, багато цих речей. І зараз я дуже коротко експрес пройдусь по досвіду компанії, з якою я співпрацюю, ті компанія MasterCode Global, але свідомо не структурував всі ці активності, просто щоб показати, що це, ну, дуже великий скоп робіт, дуже великий обсяг робіт в цьому напрямку. І з чого ми починали? Ми починали з того минулого року, що ми оголосили всередині компанії, давайте проведемо ChatGPT Productivity Challenge. Тобто впродовж місяця кожен майстер, ну так називаємо членів нашої команди, кожен майстер має протестувати інструменти, які релевантні саме його ролі, та, його департаменту. І ось минає місяць, і бажаючи презентують кейси використання штучного інтелекту для того, щоб інші подивилися, а що взагалі можна конкретно практично робити в, ну, на місці конкретно цієї людини. Також ми зробили обов'язковим навчання з основи генеративного штучного інтелекту, тому що
ми IT-компанія така трушна, ми дуже не любимо до чогось так спонукати, да, щось змушувати, але саме з генеративним штучним інтелектом це дуже важливо, тому що є така дуже печальна, катастрофічна, я б сказав, цифра, що 82% працівників кажуть, що їхня організація не надала жодного навчання з використання генеративного штучного інтелекту, тому ну, про яку культуру поширення ми можемо говорити, якщо немає банально компетенцій, базового розуміння, можливостей і обмежень інструментів штучного інтелекту. Також ми створили такий чат, назвали його AI-Corner, тобто це такий майданчик, платформа для комунікації про новини, про штучний інтелект, якісь дискусії, дослідження. Також у нас є там рубрика така, яка називається AI Word of the Week, тобто щотижня ми публікуємо певне слово на тему штучного інтелекту, наприклад, що таке jailbreaking, або fine-tuning, або diffusion, або, не знаю, там, computer vision, і розбираємо, да, що це за визначення, які приклади використання, чому це важливо, де можна більше про це прочитати, які відео можна на цю тему подивитися. Також ми проводимо постійні knowledge sharing сесії про AI, тобто, коли представник певного відділу, департаменту, він ділиться, як він конкретно використовує той чи інший інструмент. Наприклад, там для інженерів, для розробників це була одна сесія. Ми ще там, наприклад, проводили по Copilot'у, да, як прискорити розробку, як використовувати AI в навчанні англійської мови для QA. Ну, тобто, дуже багато таких важливих обмінів інформацією і практичними кейсами. Також ми створили бібліотеку з найкращими промптами, знову ж таки, для кожного відповідного департаменту, для там, менеджменту, для маркетингу, для QA-ів, для комунікації. Ось, і, відповідно, людям не потрібно шукати десь в інтернеті, вишукувати ці промти. Вони всі зібрані найкраще в одному місці, саме на основі фідбеку цих людей, які ними користуються. Також ми почали прописувати, важливо, в вакансії, в опис вакансій, вимогу, таку побажання, щоб ці кандидати були, мали пристрасть до генеративного штучного інтелекту. Ну, просто по-іншому, якщо людина... Да, блокується, якщо вона категорично налаштована проти нових технологій, то, відповідно, вона навряд чи їй буде комфортно з нами. Також ми проводили сесію з AI-амбасадорами. Ну, по-перше, да, у нас є AI-амбасадори в кожному відділі. Це важливо, щоб у вас теж власне, були такі люди, які поширювали, допомагали іншим колегам знайомитися з новими інструментами, підказували. І саме ці люди, вони розуміють, да, зі свого місця, зі своєї позиції, наприклад, які самі завдання вони можуть автоматизувати з допомогою інструментів. Тому що ну, менеджмент зверху, він не до кінця це може, да, розуміти, там, або employee brand unit, або будь-який інший. Тобто все це вони самі на місцях краще знають, які інструменти можуть бути їм корисні, які ініціативи можуть допомогти популяризовувати. Штучний інтелект, тобто всі ці штуки дуже корисно робити з AI-амбасадорами і визначатися з ними. Також ми інтегрували AI в стратегію, зокрема, прописали їх в OKRs і глобальні цілі. Ну, це просто для розуміння конкретики, як це виглядає, тобто, що ми окремо по delivery, окремо по маркетингу прописали. І, тобто, ми очікуємо певний відсоток залученості в ці інструменти і певний відсоток зростання продуктивності. Також в якості стимулу ми робимо компенсацію підписки на, оскільки ми IT-компанія, на GitHub Copilot. Відповідно, понад 36 розробників скористалися цією можливістю, ще там декілька самостійно оплачують. Ну і це важливо. І, можливо, ви запитаєте, да, чому такі загальнодоступні інструменти використовуємо. І насправді це нормально, тому що, знову ж таки, за дослідженням половина тих, хто використовує генеративний штучний інтелект, використовують готові моделі, а не якісь спеціалізовані і не спеціально розроблені рішення. Тому, особливо, якщо ви малий середній бізнес, це окей і це нормально, якщо ви використовуєте ChatGPT і тому подібні рішення. Хоча, звичайно, в нас є і спеціально розроблені рішення, але не будемо вас цим лякати поки. Звичайно, що варто вимірювати ефективність. Ми, знову ж таки, з точки зору здорового глузду, ми вже відчуваємо, бачимо фідбек, що, ну, що ці інструменти нам допомагають, що вони пришвидшують, що вони роблять, да, наших майстрів щасливішими. Але конкретні цифри ми побачимо в цього року в кінці 4-го кварталу, та, щоб конкретну цифру сказати, наскільки там відсотків, там 30, 40, 50 відсотків, по яким показникам у нас є підвищення.
Але щоб ви та, трошки заспокоїлися і ви бачили конкретику в цифрах, власне, от ось стане дослідження State of AI at Work, що 73% тих, хто використовує генеративний штучний інтелект щотижня, вони відчули підвищення продуктивності, а тих, хто використовував штучний інтелект щодня, вони, да, ця цифра ще більше. Так, універсальні фреймворки, ну, це, скоріше, вам для натхнення, тому що для вашої конкретної компанії потрібно буде, ну, спеціалізований фреймворк, як впроваджувати культуру використання штучного інтелекту, тим паче, що ці всі фреймворки від McKinsey, від Gartner, від, не знаю, KPMG, PwC, всі вони стосуються, як правило, ентерпрайсів великих, і вони не дуже будуть вам релевантні, але, як знову ж таки, елемент натхнення, розуміння структури, стратегії, куди рухатися. Ну і останній слайд, це така невеличка користь вам, це можна навести і просканувати, це посилання на топ-50 веб-сервісів генеративного штучного інтелекту за популярністю, це якраз веде на статтю на Dev.ua, який є одним із організаторів сьогоднішньої події. Ось. Дякую. Дякую за підтвердження. І там 50 сервісів з коротким описом, одним реченням, що цей сервіс може робити, що, я думаю, може бути вам корисно, можете пробігтися, прочитати і знайти ті сервіси, які будуть корисні саме вам. На цьому все, дякую за увагу. Олексій, дякую дуже. Там залишайся поки, нікуди не йди, тому що у нас зараз буде панель. І я запрошую всіх на сцену спікерів, які були. Кожен з нас, кожен з вас розповів цікаві кейси, цікаві штуки. І зараз ми що спробуємо зробити? Ми спробуємо це трохи заміксувати. І через питання, вибач, через питання від мене, від залу, зробити це більш інтерактивно. Тому і робимо панель. О, вибачте. До речі, оці 50 сервісів, які ти казав, які так. Є 50 на DFA, коли ми повісили ці компанії, вони почали нам писати. Типу, я, ну, вас прорекламував. Багато компаній з цього списку, але вони не українські. І вони почали писати: поставте, будь ласка, лінк на нашу компанію. Ми пишемо, це ж за гроші. Вони такі: а скільки коштує? Коротше, ми називали українські ціни, і вони такі: ні, це дорого, добре, дуже дорого. Коротше, ми стартап, ми такі, не можемо собі такі ціни дозволити. От. І що я зрозумів, що там більшість це такі стартапи, ну початківці. Дивись, та, там половина з цих сервісів, в них раніше не були в топі, тобто сфера дуже динамічно розвивається, і там постійно нові гравці з'являються, і, але та, і лідери змінюються. Але такі агресивні, коротше, гравці нові, і почали нас завалювати питаннями своїми. Будь ласка, можете потихеньку займати місця. У нас була минула панель у парковому, і там також був AI, але я прийшов не дуже підготовлений. І коли вже сіли всі конкурсанти, люди на панелі, і був ще один стілець, я таки кажу: а він для кого? Кажуть: для тебе. Добре, дякую. От. Сьогодні я більш підготовлений, в мене такий шпаргалка. І що пропоную зробити? У нас перша частина панелі нашої буде присвячена більш такої практичної частині. А друга частина, трохи пофантазуємо, як воно буде разом з вами, з паналістами, і спробуємо трохи змалювати майбутнє. AI. Я не знаю, що нас вийде чи не вийде, але спробуємо. Перше питання, що почнемо. Дуже багато було практики на ваших доповідях, дуже вам дякую за це. Це, ну, саме була і наша мета, ну, дати не просто бля-бля, а дати от інструмент є, їм можна користуватися. Клас, це круто. От. І зараз попрошу з кожного з вас, може хто хоче, може кожного, дати коротке резюме. Наприклад, я малий бізнесмен, так? Я не дуже розуміюся в AI і взагалі з Excel не дуже дружу. От. Що мені, які три сервіси можна обрати або налаштувати таким чином, або функції в компанії, щоб там мені допоміг вже AI? Тобто, що найпростіше, що почати? Хто почне? Давай я почну, тому що це питання задають на кожній панелі. У мене є відшліфована відповідь. Найбільша складність в імплементації AI – те, що він закриває не роботу, а задачі. А наші задачі, ну, про них знаємо найкраще
ну, саме ми. Тому молодому підприємцю я пораджу спробувати тиждень не гуглити, а чат-GPT-шити. І цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як працює його там, можливості, його обмеження. І це може перевернути світ і може спонукати якраз до подальшого вивчення. І, відповідно, всім його колегам така сама рекомендація. Тиждень без Гугла, тиждень з чатом GPT, і подивіться, як зміниться ваш світ і ваш страх від майбутнього, наскільки він зросте. То такий неологізм чат-GPT-шити. Гуглити вже є, а от чат якось треба щось скорочувати. Давайте далі, хто у кого є слово? Ну, якщо мені передали, якщо мені вже передали мікрофон, тоді я продовжу. Працює мікрофон? 1, 2, 3. Дякую. Працює, да? Все нормально? Да, може просто я тихо говорю. Так, по сервісам. Я колись записував відосик про топ-5 сервісів, за які варто купити. Ну, власне, топ-5 сервісів, які варто купити. ChatGPT – це по-любому. Клод, як варіант, зараз він оновився, він прикольний. Класно розмовляє українською мовою, знає львівський акцент, закарпатський я ще не встиг навчити. І знає, що таке фемінітиви, член, членкиня, це все нормально говорить. Тобто, якщо писати саме, він такий максимально людяний по текстам, то мені більше все подобається, ніж ChatGPT. Я знаю, що мене Олександр може за це хейтити, він це любить робити в коментарях у мене на Фейсбуці. Але все-таки Клод краще пише. ChatGPT 90% задач закриває, Клод закриває ну, 10-20 от саме таких, що пов'язані з текстом. Потім по генерації зображень. Ну, Далі є, він класно генерує, він креативить. Міджорний, він більше для художників, він вміє придумувати більш креативи. Він, це не маркетинговий інструмент, це інструмент для креативу. Тобто він класно це робить, зараз у нього багато функцій є, тому по фоточкам Далі і Міджорний. Ой, по аудіо, Eleven Labs, я про нього вже говорив, на сьогодні це краще за все. Хочете музику згенерувати, є Suno, є Udel, чи не Udel, Udio, да, він називається, класна штука, теж також класно генерує українською мовою, музика дуже, дуже круто виходить. Ой, ще якийсь один сервіс, і аватарчики. Я собі сам себе оцифрував, після того, як я себе оцифрував, я власне, і заплатив за це. За оцифровку, але класні аватари працюють. Це HeyGen, вони зараз мають живі аватари, і 5 до 5 хвилин відео завантажуєте, бажано, щоб було з класною музикою, ну, і не сильно зі спецефектами, і отримуєте досить класну, класний варіант. І тому він може замінювати, розмовляти на будь-якій мові і записувати відосики також на будь-якій мові. Щодо SEO-оптимізації, YouTube-оптимізації, вроді як нормально працює, поки що ще не заблокувало. Вроді все. Круть, такий нормальний перелік. А може ми одразу запитаємо наших, як вас звати, гості, що ви використовуєте з от таких простих сервісів, за що ви сплачуєте і готові сплачувати, хто може сказати? Є, мікрофон у нас отам, да. О, да, готовий перше, так, кажіть. Апішку, ага. Заплати довольний. Хто ще за що платять? Ну, зізнавайтеся. Ніхто ні за що. Все більш коштовно. Що? Компанія платить. Тобто підприємців немає. Тобто компанія. Або ви компанії кажете, да, що за що там треба платити? Вона платить за ChatGPT. Ага, зрозуміло. Якісь програми, які ми ще називали, таких немає, да? Хто щось там може сказати? Чи сервіси? Ну, добре, не будемо вас більше мучити. Давайте, я так розумію, що Олександр вже може сказати свої поради, що використовувати найперше для бізнесменів. Насправді, все те, що було названо, ще не згадували Gemini від Google. Ну, типу, тобто є ChatGPT, Google Gemini, є Microsoft Copilot і Claude. Це от 4 таких універсальні інструменти. Потім ідуть такі доволі вузькоспеціалізовані. Наприклад, Perplexity. Тобто вони себе позиціонують як, скажімо так, як генеративний штучний інтелект, який дає правильні відповіді. Тобто коли вам потрібна фактологічна точність. Ну і знову ж таки, для компаній це вже корпоративна продуктивність, це Copilot для Microsoft 365, це інструмент, який працює
в принципі, як і ChatGPT, але з вашими корпоративними даними. Тому от бізнесу, мабуть, треба от рухатися в цю сторону. Дякую, Олексій. Ти точно скажеш щось прикольне? Це так ти очікування створив. Ну, насправді, дійсно, от я щойно скидав, да, посилання на топ-50 інструментів. Можна їх, звичайно ж, там десятки, сотні, і можна загубитися легко, вони з'являються постійно нові. Дуже проста рекомендація – починати з найпопулярніших. Ну, типу, вони не просто так найпопулярніші, бо вони, як правило, найефективніші, і якраз користувачі найбільш задоволені від них. Тому, ну, не випадково весь цей час, всі ці там останні півтора роки, ChatGPT, він на першому місці, да, по відвідуваності, по користувачам. Ну, тому що він найбільше допомагає. Да, те, що назвали Gemini від Google, вони відстають, очевидно, і Cloud, ну, це альтернативи. Да. А далі, де треба шукатися, шукати задачі, да, які ми хочемо автоматизувати. Ну, тут, в принципі, все це вже прораховували. Єдине, що, да, по зображенням, якщо говорити, може, я б сказав, да, що найкраще, звичайно, що Midjourney за якості фотореалізмом, але найскладніший у використанні для звичайного користувача. Ну, тут треба розбиратися. Тобто, найпростіше, звичайно, що далі в самому інтерфейсі ChatGPT, але якість від того не зрозуміло, куди ви, де практично будете це використовувати. Є інші сервіси Creo, наприклад, Ideogram. Ось на ці б я теж подивився би. І, ну, є Leonardo, є, ну, тобто є більш такі на інших моделях, на Stable Diffusion, які працюють. Ось це по зображеннях. Да. По відео сьогодні ще, мабуть, не говорили. Ця сфера, вона трошки відстає, да, за якістю, яку ми отримуємо від зображень, від текстів, від аудіо. Зрозуміло чому, бо відео просто складніше робити, генерувати. Ось. Але ця тема зараз дуже, сфера активно розвивається. Ви бачили всі, мабуть, і були задоволені приємно від презентації від OpenAI. Sora, да, цього інструменту, який вже, в принципі, існує, є, який тестують окремі групи митців, креаторів, і який, очевидно, буде доступний, сподіваємось, цього року, тому що, ну, це надзвичайно революційна якість генерації саме відеоконтенту. Є альтернативи, які там сьогодні генерують, типу Pika Labs, які там ще є такі. Ну, тобто є альтернатива, але, знову ж таки, питання якості, питання практичного використання. Ну, мені здається, ти всі назвав вже, які в принципі існують. Чи є щось? Серед генеративних саме картинки ми чомусь не назвали Photoshop. А його останні версії з їх можливості AI, вони просто надзвичайні. Ну і плюс це найдешевша підписка саме робити картинки. Ну, там коштує менше $11 на місяць. Фотошоп треба терміновий ребрендинг, тому що ви їх знають як Фотошоп ще зі старого. Там не Фотошоп, там Adobe Firefly. Adobe також, до речі. Ну, котрий вбудований в сам Фотошоп. Да. Так, так, так. Я буквально коротко тюдав. Так, ключове, що зміни які? Які те, що, наприклад, я не дизайнер, там ви не дизайнери, але ви можете генерувати з текстових запитів та зображення. Це диво. Да? Ти відчуваєш себе творцем, те, що раніше там рік-два тому, ну, неможливо було уявити без спеціального якогось там навчання на курсах, там якраз по фотошопу. Тобто зараз будь-яка людина не вимагається від неї якогось навичок програмування, просто розуміння, якщо вона може створювати, да, з текстів аудіо, з текстів відео, з текстів зображення. Тобто, якщо ти вмієш писати, то все, цього достатньо, щоб творити і створювати контент. Але, ну, звичайно, що цей інструмент трошки ширше виходять за межі там просто генерації контенту, але якраз сьогодні показували аналітику, аналітичні можливості, і summarizing, і узагальнень, і, ну, тобто, не тільки про генерацію контенту ця історія. У нас, до речі, в DFUA є CBDO, чувак, який відповідає за продажі, от, і він раніше працював у поліції, а тепер у нас відповідає за продажі. От. Але він дуже така просунута людина, і він мені кожного разу таким захопленням розповідає: ти диви, я в презентації зробив такі, от, тобто на запит зробив такий дизайн, таких фотографій, що, ну, продажі, ну, тобто, продаж відбулося, тобто людям дуже сподобалося, як це виглядає. І він так дуже, дуже захоплено це робить, і я думаю, що вау, реально людина, ну, та, дивись, якраз короткий приклад. У нас C-level, да, топ-менеджмент вже там теж самостійно створює, генерує ці зображення, не напружує, не витрачає час, гроші, відповідно, дизайнерів, а самостійно теж це робить, ну, для внутрішніх комунікацій, як мінімум, це вже відбувається.
Ну, друзі, такий фреш рішення, я б сказав, ми отримали, і хто дивиться нас також в трансляції, то використовувати. В принципі, це сидить така еліта AI в Україні, яка вам накидала просто безкоштовно таких порад. Я думаю, що клас. У одному питанні, в принципі, за 5 хвилин. Я б це юзав, якщо б вмів. Але трохи не все вмів. Прошу. Так, так. Гама, та для презентації. Що краще, ніж гама? Давайте. Чи є таке? Ну, те, що я знаю для презентації, знову ж таки, це частина Copilot, Microsoft 365, і ще є Microsoft Designer. Ну, він більше не для презентації, він більше для якихось банерів і ось такого. Але, знову ж таки, це вже така, знову ж, вузькоспеціалізована задача. Треба шукати просто 20 сервісів, які це роблять, і шукати той, який вам підійде найкраще. Супер, супер. Я пропоную, і чи є якісь ще додати щось? Пропоную рухатися далі. У нас тільки друге питання, і перше так класно пішло, що може і досить, ну, насправді ні. Друге питання. Я хотів бути коміком постійно, але я погано говорю, тому не вийшло. І тому веду цю панель, вибачте. Друге питання, у чому у нас заключається? Тобто ми проговорили трохи про малий бізнес, і яких немає можливості фактично використовувати більше складні рішення і немає бюджету. А зараз поговоримо про великі компанії. В Україні великі компанії, вони вкладають гроші в серваки, в залізо, в людей, і вони на базі open-source моделі, вони роблять щось своє. Тимофій, ви бачили, пам'ятаєте, він казав, що ну це дорого, тобто робити своє, а якщо в тебе велика компанія, і якщо ти хочеш зробити свій LLM, наприклад, да, мовну модель, це дорого і може неефективно. Але є але, наприклад, у великих компаній, які працюють з даними, ну, наприклад, я банк, да, мобільний оператор, я не завжди можу дані свої брати і засовувати кудись, тобто мені треба щось своє. І це така дилема, насправді, гроші, дані і приватність даних, так? Даних, так? Хотів би також у вас, ну, тобто таке питання вам задати, чи є в цьому сенс і чому, власне, українські компанії це роблять? Тобто, і побачимо ми, в принципі, багато маленьких LLM-ок у кожній крупній компанії, яка в Україні там через декілька років буде існувати. Хто? Хто готовий? Ну, привіт. Да, у нас є власні от AI-ки, там штучний інтелект, нейронки, не настільки важливо, який саме термін будемо використовувати, але там питання чому. Бо, в принципі, значну частину цих задач можна було б скинути на ChatGPT. Перша відповідь, що робити цю саму роботу чатом GPT виходить дорожче. Друге, менш ефективно, тобто точність чату GPT, наприклад, по розпізнаванню, яка це кімната, ну там вітальня, ти по масиву фотографій в оголошенні на продаж квартири, десь відсотків 70. Я не точно оцінюю, але тут приблизно 70. Наші моделі показують там далеко за 95%, і тому це точність. Ну і третє, це швидкість. Тому що ідея не в тому, щоб у тебе працювала яйка. Ідея в тому, щоб у тебе в першому в світі працювала яйка і працювала краще, нехай решта нас доганяє. Тому на тих постулатах ми вкладаємо ну, просто шалені гроші, коштують ці серваки. Це там мій біль, тому забирайте в мене мікрофон, що плакати буду вже. Хто наступний? Давай, тоді я розповім, як зробити дешевше. Да, зараз іде тренд наступну історію. Є ж великі мовні моделі, а є SLM, Small Large Model. Тобто маленькі великі мовні моделі, якщо можна так назвати. Тобто фактично ідея в чому? От, наприклад, той же Microsoft на останній конференції презентував FI3. Це, вони її також, здається, і назвали SLM-кою. Але фактично це як велика мовна модель, тільки менша. Тобто навчена на меншій кількості параметрів, і вона потребує менше ресурсу, його, в принципі, можна запустити на якомусь чайнику, і нормально буде все працювати. Тобто ідея в тому, ну, зараз яка розвивається, що можна брати отакі малі великі мовні моделі, SLM-ки, їх донавчати відповідно під вашу відповідну задачу, певну вузьку задачу, і вони класно будуть виконувати ті, ну, відповідно, те, що необхідно. Єдиний нюанс, що вони не можуть, ну, звичайно, це не велика мовна модель, це не ChatGPT, який робить все, але він буде виконувати чітко вузьку задачу, досить непогано і досить дешево. Наприклад, в мене на Mac-у стоїть
Лама третя, квантизована, яка зменшена, і я її майже не відключаю, і я не відчуваю втрат потужності мого ноутбука. І саме цікаве, що для чого це використовується, тобто якщо мені треба написати якусь конфіденційну інформацію, я часто з цим працюю, якщо мені треба написати якусь... наприклад, там фінансові дані, навіть частину коду, ну з кодом це інша історія. От, це все Лама досить непогано робить, але я її підналаштував трохи під себе. Фі-3 пробував, Фі-3 от пробував на загальне запитання, вона не працює, ну як не працює, вона працює, але це не та якість відповіді. Для того, щоб підвищити, треба її трохи відфантюнити під свою задачу. І воно досить буде, трохи буде дешевше. Ми рахували Amazon, здається, в місяць, якщо буде коштувати 15 тисяч доларів. За, якщо тримати Ламу третю і твентюнену під вас. Щось приблизно стільки воно коштує. В принципі, втрата даних, вона дорожча, але це все одно немало, особливо для українських компаній. І щось хотів сказати, але забув, і що задаю, потім розповім. Добре. 15 тисяч доларів, тобто це бюджет такий мінімальний, так? Ну, це ми рахували для Ламу третю і твентюнену таких на відносно невеликій кількості параметрів. А, зрозуміло, дякую. Давайте далі. Ну, я додам, Фі-3, вона була створена для того, щоб робити файн-тюн. Тобто вся ідея була в тому, що є ChatGPT для загальних запитань, але у вас є якісь корпоративні дані. І, знову ж таки, ви берете ці корпоративні дані, навчаєте Фі-3, і тоді на оцій конкретній маленькій задачі Фі-3 працює краще, ніж, наприклад, ChatGPT загальний. В цьому, якби, суть. Тут потрібно розуміти, що коли ми говоримо про українські компанії, да і в принципі про компанії на сьогоднішній момент, там в одному слайді було скільки, 7% знаходяться, тобто 7% компаній вважають, що вони готові до впровадження штучного інтелекту. Тобто я наголосив на слові «вважають», тому що не завжди це так. І найбільша проблема насправді, знаєте, в чому? Не в тому, що є чи немає там open-source моделей маленьких, великих LLM-ок. Проблема в якості даних. Тобто сьогодні я показував вам якусь демку. Тобто красиво, воно все гарно робить, воно там малює такі от класні речі. І буквально кілька днів тому у мене був інший зовсім датасет від реальної української компанії. І я 3 дні намагався звідти щось дістати, щось корисне. І мені не вдалося. А не вдалося тому, що дані збираються абсолютно якимось рандомним чином. Це можуть бути абсолютно якісь різні системи. Причому ці системи можуть бути старшими за деяких присутніх людей тут. Тобто це така система вашої бабусі. І відповідно, впровадження штучного інтелекту, як правило, перетворюється... знаєте, в процес розуміння, хто має доступ до цієї системи, йде там кнопочка вивантаження даних в Excel. Ось як би це дивно не звучало. А потім ми ще приходимо до питання, що а хто має мати доступ до цих даних, а оце конфіденційно, а ось це просто інформаційне сміття. А у нас ще в середньому один enterprise використовує близько 60 інформаційних систем. І знову ж таки, вони всі під паролем, під VPN-ом, під ще там чимось. Тому загальна така якась порада для бізнесу – це ви зможете запровадити штучний інтелект, включно з генеративним штучним інтелектом, тоді, коли навчитеся швидко готувати датасети, приватні датасети гарної якості. І там є теж багато різних прикладів того, як це можна робити. Але об'єктивно ось цей процес буде займати дуже-дуже багато часу. І зараз у маленького бізнесу, насправді зараз є дуже великий шанс подвинути великі компанії. Тому що маленькі компанії, вони більш ефективні, вони швидші, у них немає ось цих legacy-систем, яких там дуже-дуже багато, і вони зараз можуть почати користуватися штучним інтелектом практично з завтрашнього дня. І це, насправді, дуже сильно змінюватиме ландшафт бізнесу. Тому що маленька компанія зможе бути максимально ефективною в той час, коли інша компанія буде сидіти, шукати, дивитися, підбирати персонал, проходити курси, шукати, які там технології ввести, потім поїхати на обмін досвідом. В цей момент вже компанія вже продала, зробила і стала успішною.
Тому швидкість теж має значення. І насправді є ще один коментар з приводу вартості. Тому що дійсно, якщо ви зараз візьмете ламу, підете в Ажур, чи в AWS, чи так, ви потратите 15 тисяч доларів. Можливо, більше, можливо, менше. І часто починають компанії рахувати, ой, зараз от ми робимо, у нас там 1 мільйон запитів, зараз от якщо порахувати, це ж, блін, це ж 10 тисяч доларів на місяць. Я кажу, дивіться, зараз немає значення, скільки ви потратили на токени ChatGPT. Тому що вам потрібно зараз навчитися цим користуватися, тому що потенціал в перспективі надзвичайно великий. І це ціна вашого навчання, ціна вашої оцієї цифрової трансформації. І як би це дивно не звучало, слово «цифрова трансформація» почала дійсно по-справжньому зараз от звучати, а не так, як це було 5 років тому, коли теж всі вважали, що вони роблять цифрову трансформацію, але насправді цього не робили. Дякую, дякую. У кого ще може якісь думки, Олексій? Так, одна справа, коли це, умовно кажучи, Морган Стенлі, да, якась велика фінансова установа, яка запартнерилась там з OpenAI, навчила нам на фінансових звітах, закритих якраз на датасетах, тоді ми отримуємо на виході дійсно якісну модель, яка генерує кращі результати, ніж загальний ChatGPT. Інша справа, там, да, малий середній бізнес, але є дешева і сердита альтернатива, це якраз GPTs. Абсолютно легко можна створити, навчити на своєму датасеті, не знаю, на компанії, інформдокументах всіх компаній Loon, чи на, не знаю, на релізах, на постах, на книжках, на чому завгодно, на будь-якому датасеті створити під себе персоналізований бот. Якраз, до речі, на Dev.ua є стаття з моїми 9 GPTs, які вільні до використання. Да, можете користуватися. Дякую. Там і генерація коментарів, і генерація контраргументів, там на різні випадки життя, і навіть інтерактивні казки. Клас, клас, клас. Так, Михайло. Ще одне доповнення, власне, по використанню. Є ще один момент. Те, що його інтегрувати, це одне, а треба ще навчитися правильно задавати йому запити. Тобто, як мінімум, скіл, я не кажу про інженерну професію, промпт-інженера, але скіл промпт-інженера має бути. Ми проводимо дуже багато корпоративних навчань за цей півроку, я не знаю, мені здається, кожен тиждень по декілька, а не здається, так і є. І в чому історія? От найчастіше. Ми це пробували, це не працює. Умовно кажучи, там зробити презентацію або там проаналізувати ці дані. А що ви робили? Ну, ми написали йому, проаналізуй ці дані. А як ви написали? Ну, так і написали, проаналізуй ці дані. От. І потім виявляється, що в режимі реального часу, кажу, який результат хочете? От це. І ти починаєш писати промпт, і виявляється, що це можна, і виявляється, що це працює. Тобто, як зі сторони технічної, це одна історія, але зі сторони також практичної, саме треба самому юзати, навчати. І от мені дуже подобався слайд там, де ти місяць штучного інтелекту, це прям бомба, це, мені здається, треба кожному запроваджувати, тому що саме як користувати, писати промпти і навчатися писати ці промпти, хоча б на такому користувацькому рівні, я зараз не говорю про інженерний рівень їх використання. Слухай, я зрозумів, от якщо раніше було дуже популярно, пам'ятаєш, коли тестувальні йшли в IT, да, працювати там на нижче цей поріг входу, то зараз будуть промптери. Тобто, хочеш вийти в IT, іди в промптери. Ну, насправді так і є зараз. Вже багато є вакансій, де саме промпт-інженерії. О, клас. Так, будь ласка, Олександр. Чи не було бажання вже щось додати? Ні, я все. Ні, Олександр, щось там так трохи. Я хотів сказати, що коли я чую, як людина каже, так, ChatGPT це фігня, я отримую фізичне задоволення. По двом причинам, тому що це людина, яку можна навчити промпт-інженерінгу, і вона отримує теж фізичне задоволення. А друге, тому що я розумію, що я на ринку праці більш конкурентно спроможний. І чим більше людей буде ігнорувати це, тим більше в мене роботи буде. Тому трошки егоїстична така от історія, але теж є. Тому вчіть промпт-інженерінг, давайте, щоб у всіх була робота. Друзі, пропоную питання номер 3 вже переходити, і воно так звучить, як темний бік AI. От сьогодні був вже дуже класний кейс у Михайла, вау. Дуже мені сподобався, обов'язково напишемо про це. То це ти був, так? Біткоїни збирав? Ну, як тобі сказати? Ми скривали дуже добре це, але Михайло майже наблизився до мене у притул. Через людину вже сидить. От. І тому, да, ну, класний кейс був. Що хочеться, щоб ви розповіли? Власне, я от нещодавно був на минулому тижні на
Global Media Forum у Бонні, там якраз основна тема була у журналістів, да, які там приїхали. Вони казали, так, ну зараз вже дуже небезпечно, коли накладають голос. Тобто голос і діпфейки, саме голосом картинка є, якийсь відеоряд, і голос. Багато хто робить, і дуже погані штуки роблять потім, ну, тобто з інформацією, і це потім шкодить. Але ми знаємо, що це просто може бути AI-злочинець, який вже проти тебе йде, да, як це було у Михайла. Тобто це якийсь чувак, який просто хоче в тебе вкрасти гроші. Що робити? Як себе захищати? Як не дивитися діпфейки і думати, вау, прикольний чувак розповідає, насправді ні. От, і як зберігати свої дані у порядку так, щоб ти не втратив їх? Ну, окей, давайте я теж почну. Ну, в кого мікрофон, то і починає, так? Ну, приблизно. Дивіться, є кілька таких простих порад. Звісно, їх набагато більше, але ми не так багато часу. Перше, це на всіх ваших девайсах, на всіх ваших сервісах має стояти двофакторна авторизація. Це такий мінімальний річ, яку ви маєте зробити, і це гарантує, що, ну, принаймні 99% проблем ви уникнете. Не кажу, що 100%. Другий момент – це те, що чому от була гарна історія саме про Telegram. Тобто я завжди воюю, не знаю, сперечаюся завжди на різних вебінарах, на різних тренінгах і кажу, дивіться, не використовуйте консюмерські інструменти для бізнесу. Ну, тобто, для бізнесу є бізнес-інструменти. Є Slack, є Google, є Microsoft, є багато іншого корпоративного софта. Да, воно коштує гроші, так, його там складніше налаштувати, але воно і коштує більше грошей, і його складніше налаштувати, тому що це корпоративний інструмент. Телеграми, Фейсбуки, тобто прийміть собі, що все, що ви там публікуєте через публічні системи загального користування, хтось його читає, це не ваші дані, вас можуть заблокувати в будь-який момент. Тобто просто це треба прийняти. І третій момент, кожен факт і кожна ситуація має аналізуватися з точки зору якоїсь нейронки. Тобто, з якою ймовірністю ось це прохання, ось ця задача чи ось цей факт має місце з точки зору здорового глузду. Ну, як часто ця людина звертається до вас скинути 500 гривень? Як часто компанія Amazon збирається відкрити дата-центр в Україні, про який написало всі ЗМІ. Я з деякими півроку воював, що вони видалили, ну, фактично фейк, тому що, ну, просто треба подумати, да, з яка ймовірність цієї події. І як часто у вас знайшли родича, прошу, щоб перебиваю, який, здається, мав великий спадок, і ви такі реально про нього не знали. Саме так. Тобто кожна інформація, вона повинна аналізуватися на ймовірність. І якщо ви розумієте, що ймовірність, ну, якби низька, або якщо сталося щось дуже класне, круте, exciting, скоріш за все, всі про це будуть говорити, а не вам по секрету в Телеграмі. І розуміючи ці прості правила, можна уникнути якоїсь там великої кількості. І потрібно розуміти, що більшість ось цих шахрайських схем, вони не націлені безпосередньо на вас. Ну, більшість. Тобто, в основному це фішинг, це масова спам-розсилка. Тобто, не клікати якісь незрозумілі лінки, знову ж таки, це допоможе вам, знову ж таки, уникнути певних проблем. Якщо ж вас захочуть зламати, або ви є джерелом атаки, і на вас потратили там якусь велику кількість грошей, ну, це вже буде набагато складніше, тому що, ну, зламати можна будь-кого. Але в більшості своєму ми не настільки, як це сказати, важливі, щоб саме нас ламали і от саме от націлювали ці атаки на конкретно нас. Тому інформаційна гігієна, базові правила, двофакторна авторизація, корпоративні інструменти. Слухай, скільки людей в Україні питали мене, а ти знаєш, що мене прослуховують? Я кажу, саме тебе? Так, так, мене там такий щелчок, чик, і починається. Оце те ж саме, що люди думають, що треба казати, а звідки ти дізнався, що я тебе прослуховую?
Ой, клас. А давайте далі, може там по 2 хвилини, якщо можна, щоб ми... Я знаю один дієвий спосіб, як уникнути цього жахливого майбутнього. І його так, так. зробив мій знайомий. Він був, ну, займав банку прям керівну посаду і в один чудовий день звільнився, продав все і пішов жити в ліс. І от останнє, що я знаю, що він жив, побудував сам собі будиночок в лісі в дуже дикому місці, і раз на декілька місяців спускався найближче село, і там продавав мед диких бджіл, котрий він там назбирав, і міняв його на їжу, і піднімався назад собі от у гори. І працює безвідмовно. Є складнощі, там, напевно, якісь, ну, в інстаграмі лайки не збирає. Ну, це можна пережити. Але якщо нервова система в нормальному стані, до речі. Але якщо можна, ну, до практики, то цей social engineering, тобто розуміти, де ми помиляємось просто тому, що ми люди, все це буде розвиватися і буде ставати дешевше. От сьогодні там ми не настільки важливі, щоб нас хакати. Почекайте трошки часу, коли це буде коштувати там 5 баксів вас хакнути, і буде нове. Ну, а з практичних речей, ми ж все-таки все ж про практику сьогодні, з найближчими домовтесь про якусь ключову фразу. От якщо ця фраза не прозвучала, там у проханні терміново надіслати гроші, приїхати забрати, ще щось, ну, просто надзвичайні речі, там якийсь умовний рубін. Ну, слово, котре ми не часто використовуємо. От якщо воно не прозвучало, ну, все, значить, є підозра. І цієї підозри там достатньо. Але в цілому майбутнє жахливе, і ми можемо... Насолоджуйтеся. Да, ми можемо лише споглядати і сподіватися, що зможемо якось підготуватися. Дуже дякую, дуже оптимістично. Так. Давай. Так, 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 давай, давай. Так, Олександр казав, в принципі, про цифрову грамотність. Я б зараз би казав би, що все ж таки ми повинні впроваджувати навчання з базової грамотності в штучному інтелекту, теж називається AI literacy, тому що, ну, дійсно, прикро дивитися, наприклад, можливо, це не шахрайство, але коли там генеровані картинки гуляють по інтернету, збирають десятки тисяч лайків на якісь емоційні реакції, розкручуються групи, і, ну, це трошки ненормально, да? Коли люди не можуть відрізнити згенеровані від незгенерованих, але це такий, окей, це такий ще не самокритичний випадок без сам супернаслідків. Але от є випадок, останній кейс, коли в Гонконзі, да, фінансовий менеджер перерахував 15 мільйонів доларів шахраям, та він до цього тиждень з ними спілкувався через фішинг. Ну, вони накинули якраз посилання, тобто стара схема, а потім вже підключили нові технології. І він засумнівався. От що цікаво, він засумнівався, у нього було критичне мислення, як це там перерахувати. А йому сказали, ну, це таємна операція, там треба декілька рахунків, 15 мільйонів доларів. Він каже: ні, я вам не вірю. Ну, треба провести відеодзвінок. І фактично вони використали real-time deepfake, тобто deepfake в режимі реального часу. Тобто були люди, які схожі на його колег, але він всіх не знав. Ми ж працюємо в компаніях, наприклад, великих, а це було з хед-офісу, там, з Британії. І він, ну, в принципі, бачив десь, можливо, цих менеджерів, ніколи з ними не спілкувався, це ж топ, C-level. Ось, ну, і побачив їх, ну, якби переконався, ну, і зробив цю справу. Я думаю, просто таких от випадків буде все більше, дійсно. Тут важко побороти на 100%. Це було, є і буде. Ось питання, знову ж таки, в масштабах. А масштаби, ну, я бачу, все ж таки боротися не з наслідками, а з причиною, а причиною все ж таки ось в освіті більше. Друзі, дякую. Якщо немає нікого більше щось додати, є, да? А, так, так, так. Два слова ще докину або накину. Перше, це я вже це казав, користуйтесь штучним інтелектом. Ви самі побачите, де є зміни. Це перший момент. Другий момент. Насправді ми йдемо в епоху токенізації цифрових валют і всієї цієї історії. Тому в будь-якому випадку, якщо в нас є ймовірність, що ми вийдемо на вулицю і наш гаманець вкрадуть, така сама історія у нас буде, коли ми в цифрі вийдемо в інтернет і наш гаманець вкрадуть. Тобто живий приклад тут є. Відповідно, це один момент. Другий момент, яка є проблема більш глобальна. Тобто говорили вже про банки. Зараз, наприклад, відкрити рахунок в криптокомпанії на людину, якої не існує, на криптобіржі, особливо якісь такі, не зовсім, скажімо так, легальні, відривається на будь-яку людину, паспорт підробляється дуже легко, відео підробляється дуже легко, все це робиться дуже-дуже-дуже легко, і, відповідно, відкрити будь-який рахунок, пройти KYC, підтвердити, що ви це ви, дуже легко робиться, навіть в деяких банках.
Один з кейсів, який я також пробував, це прям мій особистий, я зайшов в одну систему, яка генерує типу віртуальні аватари. Звичайно, в неї не стоїть система KYC, тому що я не можу згенерувати аватар іншої людини. От. Ця система KYC базується на тому, що або в режимі реал-тайму, або можна завантажити файл, в якому відео зі мною, і в якій я проговорю певну фразу з певним кодовим словом. Система по генерації відео. Відповідно, я беру аватар Ілона Маска, десь він там виступав, відосик. Цей відосик, потім беру Eleven Labs, пишу, що треба сказати, генерую цю всю штуку. Потім беру цю же саму систему, тільки open source, у них є там open source, є такий. І змінюю обличчя, ну так, щоб це було плюс-мінус реалістично, щоб губи попадали. Цю всю штуку беру і завантажую цій системі. Що в результаті, я пройшов верифікацію, в мене є аватар Ілона Маска. Вони, правда, його потім видалили, тому що сказали, що це типа public person, але система спрацювала. Тобто це з іншої сторони медалі. Тобто, насправді, ця, зараз від цього застрахуватися, ну, мало ймовірно. Йти в цю сторону, ну, не сильно прикольно, але вчитися юзати всі ці системи і, ну, плюс-мінус мінімальну AI-грамотність мати, це і ключове, це AI-мислення мати. От оце важливо. AI-мислення, ого. Тут ти так сказав, так сказав. Стас, буквально, да, так, кажи, кажи. Продовження того, що сказав Михайло, він казав про генерацію аватарів. Якщо взяти, наприклад, сервіс найпопулярніший по генерації аудіо, да, Eleven Labs, там для того, щоб, наприклад, скопіювати голос там Дениса сьогоднішньої зустрічі, який бар'єр? Галочка. Ну, типу, я просто ставлю галочку, що я маю дозвіл, що я це етично роблю, і все, і там маючи... Совість тебе є, так? Маючи 2 хвилини плюс відео, все, мені достатньо цього, щоб створити клон голоса там Дениса, наприклад. Ну, тобто, це питання бар'єрів. Тобто, зараз це дійсно дуже легко все обходиться, і треба їх підвищувати, щоб ускладнювати життя шахраям. Олександре? Ну, ми зараз в сірій зоні. Ну, тобто зараз оці всі системи, які ідентифікують, чи воно штучне чи ні, воно працює з доволі таким сумнівною якістю. Причому сьогодні воно може ще працювати добре, а завтра воно вже працює погано. Плюс тести. Ну, типу, тести ChatGPT проходить вже без проблем. Причому відео, аудіо, там, я не знаю, зображення, так далі, так далі. Ось цей софт, який був написаний за останніх 30 років, тобто він зараз, по суті, ну, отакий. Тобто його можна обійти, його, оці патети капчі. Да? Тобто ти не можеш вибрати всі штучки, там, де цей дерева чи там мотоцикліст, а штучний інтелект може. Тобто все, тобто всі ці капчі, це просто воно вмерло. І знову ж таки, є там слайд хороший, до речі, це як, наскільки ChatGPT розумніший за людей. І там 3,5 він там десь посередині, там від 80 там до 13. GPT-4 від 99 до 70. Ось, просто треба бути готовим до того, що пройде от один рік, і от по всім тестам буде там 100%. Ну, тобто ChatGPT, умовний ChatGPT буде кращим. І, відповідно, обманути систему будь-яку буде набагато-набагато краще. Але тут є певний парадокс. Я читав книгу ще десь років 8 тому про те, як штучний інтелект буде змінювати систему праці. Це американська книга, в українському перекладі немає, це була ще змога подорожувати. І от я придбав цю книгу, прочитав. І там в кінці була така статистика, які професії забере штучний інтелект. І на першому місці, знаєте, хто був? Люди, які займаються бухгалтерами, ну, тобто, які рахують такси, ну, податки. І дивіться, і там на передостанніх місцях були там художники, там, і так далі, і так далі. І дивіться, як воно гарно вийшло. Тобто, художники, ну, фактично, дизайнери, ти можеш робити дуже багато речей зараз. Але я, коли дивлюся на законодавство України, я розумію, що, ну, бухгалтера, вони поза зоною ризику. Це захист. Ну, тобто, подвійна автентифікація. Тобто є природній захист, так. І от в університеті кілька днів тому був, і вони теж роблять чат-бот для вступників, ну, типу, людей, які будуть вступати в університет. Вони кажуть, знаєш, ну, от ми, вроді би, зробили, все добре, працює, але не працює.
ну це зворотня сторона, так, коли штучний інтелект начебто має в простих ситуаціях працювати, а він не працює. Я кажу, ну хорошо, давай подивимося, що ж там за файли, що ж там написано. І там просто інформація про ну, навчальні дисципліни і те, що ці навчальні дисципліни, яких спеціалістів вони будуть випускати. І там написано інженер-аналітик. І от ми сидимо, ну, якби, от, PhD, PhD, ChatGPT, там, і намагаємося зрозуміти, що ж таке інженер-аналітик. Тому що, ну, є інженер, є аналітик даних, є бізнес-аналітик, а що таке інженер-аналітик? Ну, тобто, тут, ну, тобто, ChatGPT не розуміє, тому що він навчений на якихось загальних даних, тобто, за якісь на common sense в більшості своєму. Якщо ми будемо використовувати якісь незрозумілу термінологію, законодавство і ще все, тоді ми в захисті, да, ми захищені, тому що ChatGPT ніколи це не зрозуміє. Тому тут теж доволі такі цікаві моменти. І дійсно, дійсно є ситуації, коли все стандартизовано, все класно, ChatGPT проходить цю перевірку дуже швидко, чи якісь фейки, а з іншої сторони, начебто тобі треба просто проаналізувати цей простий файл, а воно не може це зробити, тому що там якась специфічна термінологія. Дякую. Я, до речі, от, слухаючи вас і згадуючи про діпфейки, я згадав про такий кейс, коли з'явилися банки без відділень в Україні. То ми, звісно, як медіа, вирішили перевірити, чи реально можна пройти ідентифікацію віддалено, і це буде інша людина. Тобто це такий реальний діпфейк. От. І що ми зробили? Ми реально пройшли ідентифікацію там, по обличчю, фотографії і так далі. Це я, ну, дівчина паспорт, а я чоловік, в принципі, проходить. Але нам написали, що але прийде кур'єр і додатково вас ідентифікуємо. Такі, ну все, капець. Ми що ми зробили? Ми знайшли іншу дівчину, яка схожа на нашу дівчину, яка з паспортом. Кур'єр прийшов, видав картку і пішов далі. Потім ми кажемо, це інша дівчина, поверніться сюди. От, і дуже швидко, до речі, ми цю систему просто хакнули тим, що поставили іншу особу, кур'єр прийшов, видав картку і пішов собі, коротше, далі гуляти. От, що було далі з ним, не знаю, але сам факт, що діпфейки іноді бувають реальними. Я пропоную далі трохи рухатися. У нас цікаве питання, як на мене. Дуже банальна фраза зараз, прочитаю. AI забирає наші робочі місця. Ну, був Тимофій Меливанов, казав, що це фігня, коротше, ну, тільки компанія, яка вже навчилася кращому з допомогою AI, може забрати в тебе робоче місця. Але що ми спостерігаємо? Може, це якась теорія змови, да, заговору глобального, але ми бачимо, що постійно в глобальних IT-компаніях йдуть якісь скорочення. Там скоротили, там скоротили, там скоротили. І нібито і якось воно не дуже багато, але постійно відбувається. От. І в мене, як у журналіста, який не розуміється повністю на питанні, але якісь підозри виникають, виникає питання, чи є там насправді якийсь ризик того, що програмістів і людей, які працюють з кодом, з програмами, з дизайном, стане менше? От таке глобальне питання. У майбутньому. Стас, не варто вірити в теорії змови. True. Насправді дуже все просто. Як людина, яка співпрацює з цією компанією, можу сказати, що великі лей-оффи, тобто скорочення в Штатах, вони пов'язані, великі технічні компанії, в першу чергу, з овернаймом під час ковіду, та, відповідно, ну, з макроекономічною ситуацією. Ну, трошки складніше, але якщо розбирати ключові фактори, то ось вони, а не з там якоїсь автоматизації. Немає трик історії ніякої, да? Тобто все так очевидно і просто. Ну, дивись, да, загалом на цю тему по робочих місцях, щоб не було якихось таких загальних філософських тез, то я нічого не вигадую краще, ніж порадити книгу «Вакансія людини. Як не втратити роботу в добу штучного інтелекту». Є інші книги на цю тему, більш, можливо, фундаментальні, але мені найбільше подобається саме ця «Вакансія людини», і там якраз детально розкладається на полички вся ця історія, і там і мені якби резонують, погоджуюсь з цими тезами, що все ж таки скорочення буде, просто воно поступово, воно розтягується в часі, умовно кажучи, там, де ось там сьогодні потрібно 10 копірайтерів, завтра там, або через півроку потрібно 5, або 3 далі. Тобто копірайтери потрібні, бо все одно потрібна людина, яка буде це контролювати, але просто не в такій кількості. Тобто, ну і там от всі ці тези проговорюються, якщо вас цікавлять. Але ключове тут має бути, якщо ми говоримо про практику, а що робити мені?
чи я просто пасивно спостерігаю за цим. І там якраз в книзі подаються ці рекомендації, ці стратегії так званої аугментації, тобто посилення сильних сторін людини і сильних сторін машин, і ти можеш мати різні стратегії, або рухатися вгору, або вбік, або вниз. Вони кажуть, що вгору, ти коли там прагнеш стати менеджером, який контролює всі ці системи, ну взагалі менеджери будуть потрібні, та хтось комусь треба проявляти лідерство, там або вбік, там коли ти чимось таким унікальним займаєшся, що не можна автоматизувати, чимось крафтовим, або вниз, тобто прям вивчаєш, наприклад, там, не знаю, кодування, вивчаєш щось технологічне, ось, тобто всі ці різні стратегії твої дій, які тобі імпонують, ти обираєш і рухаєшся до неї, і залишаєшся з роботи. Клас, дуже дякую, записав. Далі. Я накину трошки. Ну, по-перше, що поганого в тому, що забирає нашу роботу? Що робити? Ну, насолоджуватись процесом, уявляєш, замість тебе хтось буде інший працювати. Це ж це коли я власник бізнесу, офігенно, а коли я це прийшов попрацювати трохи. Ну, тому давайте ставати власниками. Окей. На сьогодні, три рази підкреслю, сьогодні те, що ми обговорюємо на цій сцені, може замінити людей, на чию роботу можна написати інструкцію. Отак просто. Згори вниз ідеш. І це закономірний шлях діджиталізації, автоматизації і решта-решта економічної ефективності. Що зможе далі штучний інтелект, наскільки він буде розумним, наскільки він буде класним, ми можемо лише здогадуватися на прикладі творчих професій. Тому що умовному дизайнеру-художнику ти не можеш написати інструкцію. Ну, хочу це. І штучний інтелект сьогодні вже може зробити це. Чи зникли там дизайнери? Та ні. Чи стали дизайнери працювати швидше? Далеко не всі, але це дуже змінює їх роботу. Не тільки з точки зору інструментарію, а саме їх роботу. Коли вони на зустрічі з клієнтом можуть давати результат. Тобто без ескізів ми вам зараз покажемо. Ну, от коли ми з бандою працювали, це було 6 років тому. Вони приїжджали до нас з ескізами логотипів фірмового стилю на таких стендах, 3 метри в ширину, в висоту, 2 метри в ширину, і виглядало це так, вау. І з фуршетом, до речі, одразу. Вони приходять і такі ставлять, і ти такий ходиш, розум, ну це не ми, це от, це от ми. Зараз я можу от борщ варити, а в іншій руці тримати телефон і генерувати ці картинки такі, як я хочу. От нескінчену кількість. Оце змінюється, як ми працюємо. Ну і третя складова ну, машини стануть розумнішими за нас. Вони вже розумніші за декого з нас. І, ну, будьмо чесними, де наше місце буде в тому світі, ми не знаємо. Не однодійливо, але дякую. Давайте далі. Точно. Да. Давайте почнемо з того, що штучний інтелект поки що все-таки тупий. Як не крути. Але він реально тупий. Ти питав його про це? Ти тупий? Він не питає. Ну, так, в принципі, так. Він так і сказав, в принципі. От, я йому після цього вибачився, тому що хто його знає, там, постання машин, всі діла. Запам'ятав тебе, Михайло, так? Ти питав перший. Особливо після того, як в ChatGPT додавилась пам'ять, то я тепер так дуже культурно пишу і спілкуюсь з ним. Але в чому суть? Я не це хотів сказати. Я хотів сказати про те, що фактично він виконує якусь певну вузьку задачу нашу. Тобто ми можемо делегувати AI-кам різного роду наші різні рішення, які ми могли делегувати іншим людям, яких які краще в цьому розвинені, скажімо так. Тобто він зараз це вузький штучний інтелект, який виконує вузькі задачі. Якщо я, наприклад, з тим же дизайнером, наприклад, дизайнер, моя задача креативити, але от створювати таблички, робити, працювати з табличками і генерувати всякі текстики, я не люблю, це не моя тема. От, відповідно, це я можу делегувати комусь іншому, наприклад, штучному інтелекту. От, відповідно, замінити мої найкращі якості він не замінить. Якщо я продажник, відповідно, я вмію продавати, я хочу продавати, я хочу бабки, гроші на касу. Відповідно, решту таблички заповнювати, ці РМ-ки заводити, це не моя тема. Тому саме штучний інтелект людину не замінить. Штучний інтелект може виконувати, автоматизує якісь рутинні задачі, а людину, скажімо так, всі ці звільнення і так далі, от вже якраз прокоментували, що це все більше макроситуація, тому що в Штатах зараз, щоб взяти гроші, до речі, це, по-перше, банки зараз мало видають, 7% ставка, це багато в Штатах, це, щоб розуміли, приблизно в 4 рази більше, ніж було раніше.
І це перший момент. Другий момент, що видали hard money, це приблизно 10-12 на іпотеку і більше 15-20 в доларах на якісь більш ризиковані бізнеси. Це великі гроші, це обштати, це дуже багато. Тому, відповідно, автоматизація, збільшення продуктивності праці, воно буде відбуватися і надалі. Але що, замінив штучний інтелект людину? Ні. Делегувати її задачі вузькі? Так. Да. Супер. І Олександр? Це складне питання. Я, як людина, яка євангеліст, да, чи там амбасадор, все-таки мені здається, що штучний інтелект – це класно, супер, але знайомлячись з книгами, статтями, дослідженнями, я не можу не визнати, що так дійсно люди втратять, деякі люди втратять свою роботу. І тут виникає така досить цікава ситуація, що сильних людей професійно штучний інтелект дуже сильно підсилює. Люди, які не мають бекграунду, які не мають освіти, які не знають, як ставити запитання, для них штучний інтелект не стане помічником, тому що вони не знатимуть, як правильно ставити до нього питання. І таким чином ми зіштовхуємося з такою дуже цікавою ситуацією, що ті, хто дійсно має дуже хорошу освіту, ті, хто вже досягли якогось рівня, вони дійсно почнуть менше наймати персональних асистентів, копірайтерів. Ну, мій особистий досвід. Тобто я тепер можу генерувати хорошого контенту без допомоги. Мені не потрібні інші люди, щоб згенерувати те, що раніше мені потрібно було там рік сидіти. Статті, блоги, описи, ну, можливо, там і книги. Ну, окей, цю я сам ще писав, але ну, зараз сижу і розумію, що ну, чого, для чого я це сам роблю. Точно. Ось, і відповідно, дуже мені сподобалася одна така алегорія, тобто зараз ми, як знаєте, оці два коні, да, які сперечаються, чи замінить їх автомобіль, який щойно придумали. І вони такі сидять, такі, знаєте, та ні, мене ж любить мій власник, він мене там миє, там, не знаю, музичку мені включає. А я ж такий фізично обдарований, я ж там займаюся, коротше, я там на скачках там роблю. Коротше, мене тут не будуть заміняти. Ну і такі вони задоволені, лягають спати, думають, що ну, типу, вони поза конкуренцією. І насправді це теж утопія, тому що є дуже багато роботи білих комірців. Це люди, які працюють в офісах, які заробляють дуже багато, як правило, в доларах. І насправді дуже багато речей, вони так само можуть виконуватися ChatGPT. Ну, не знаю, юриспруденція, треба проаналізувати якийсь договір. Ну, багато хто каже, да, якщо ви хочете залишитися без роботи, без нічого і програти суд, да, дійсно, делегуйте це ChatGPT. Але це десь маніпуляція, тому що є дуже багато завдань, де штучний інтелект може справитися краще. Дуже гарний приклад – це оскарження штрафів за перевищення швидкості або за неправильну парковку. Тобто там навіть така дилема була. Тобто ти попав на 200 доларів і тобі ще треба там 400 заплатити в Європі, заплатити юристу, тобто 600 доларів. А штраф там умовно 200. І типу, що краще, заплатити штраф чи заплатити, ну і типу, і простіше заплатити штраф. І потім це ще було до ери ChatGPT. Хтось зробив сервіс, який просто каже, так а ти там бачив знак, там, а ти там робив то-то-то-то, а там був, там, я не знаю, оце-це-це. І ти просто відповідаєш, і воно просто генерує тобі шаблон, який з 90% ймовірністю скасує тобі цей штраф. І цей сервіс коштував 5 доларів. Ось, і таких прикладів дуже-дуже багато. Супер. Дякую за, мені дуже про коні сподобалося, да? В принципі, на конях досі їздять, да? Але це вже не транспорт. Але є нюанс. Але так, да, це просто їх, на них прикольно їздити. От з дизайнерами дуже шкода буде, що так вийде. Вони є, але це просто пет такий, знаєш, який там дизайнер дивиживий. От, сподіваюся, такого не буде. Друзі, дякую, що ви досі тут, ми вже
більше 2 годин сперечаємося і говоримо, що штучний інтелект в Україні, може, це навіть якийсь рекорд, я не знаю. Було таке, не було такого, місяць не було. От. І у нас залишилося останнє питання, я залишив його наостанок, ну, навмисно, тому що воно нудне питання, ну, насправді нудне, але воно важливе. Воно про регулювання штучного інтелекту. Що тут маю сказати як журналіст, який спостерігає тему технологій в Україні з 2006 року? Що держава наша, і не тільки наша, постійно намагалася щось регулювати. І ну, в технологіях. До чого це призводило? Іноді ну, не виходило. Тобто була якась лібералізація глобальна, і, наприклад, в Україні почали, окрім Укртелекому, будувати ШПД-мережу, тобто оптику. Да? Не було регулювання. Тобто ти тільки заявляєш, що я там будую інтернет-провайдер, все, я будую, не отримую ніякої ліцензії там, і так далі, там перевірок, плюс-мінус, там було мало. Тому ми, врешті-решт, мали непоганий інтернет в Україні через деякий час. Потім з'явилося IP-телебачення. Тобто і тут ми подумали, що клас, зараз ми будемо цьому IP-телебаченню видавати ліцензії. І почали реально їх видавати. Тобто навіть якщо ти маєш OTT-платформу, тобто сервіс, який знаходиться в інтернеті і щось показує, треба мати ліцензію. Чим закінчилося, що більшість сервісів просто поклала на це дуже швидко, швидко. От, і всі зараз, Netflix і так далі, не мають в Україні ніякої ліцензії. От, а чому я це, оцю таку передмову сказав? Тому що я думаю, що штучним інтелектом буде приблизно десь те ж саме. Тобто наші чиновники, вони з радістю, там Мінцифра і так далі, почнуть депутати, робити закони, регулювання і так далі. От, але питання ось в чому. Чи буде це ефективно, а якщо буде або не буде, як зробити так, щоб це було врешті-решт корисне регулювання? Як ви його бачите? Тому що я його поки що дуже важко бачу, і, можливо, ви допоможете в цьому баченні. Так, можна, як людина, яка майже 3 роки працювала в Міністерстві цифрової трансформації України, трошки розуміюся на регулюваннях, на тому, як це розробляється і впроваджується. Сайдери серед нас. Ну, дивись, перше, я не зовсім погоджуюсь з твоїми аргументами в тому плані, що на сьогоднішній день конкретно, якщо говорити про сферу штучного інтелекту, немає якихось бар'єрів регуляторних, юридичних, які б заважали створювати, не знаю, AI-стартапи, AI-компанії, AI-проекти запускати, і взагалі нічого зараз не гальмує. Да, з точки зору закону. А друге, вільний ринок не регулюється, так. Дивись, друге, буде абсолютно зрозуміло, що далі буде. Бо є чітка прозорість, і тут ключовий фактор – це євроінтеграція. Та, ми вчора отримали офіційно статус те, що ми починаємо перемовини з Європейським Союзом про вступ. До цього були країни-кандидатом на вступ. І ну, для тих, хто розуміє тонко, що це останній зараз етап перед безпосереднім вступом, хоча він може тривати роками. Ось, відповідно, наша задача – синхронізувати законодавство максимально, ну, тому що цього вимагають наші партнери. Тому якщо ми хочемо стати членом Європейського Союзу, ми маємо це робити. Ми можемо дискутувати, щось там відстоювати, але загалом ми маємо бути узгодженими з їхнім законодавством. Відповідно, а у них яке законодавство? А вони цього року прийняли AI-Act, да? Тобто закон відповідний. Вони розумніші, ніж ми. Що? Вони розумніше, вони все знають, ну навіщо нам, в принципі, паритися? Беремо і імплементуємо. Ну, я зайду зараз до цього. Тобто вони прийняли AI-Act, він вже прийнятий, він буде впроваджуватися поступово, там, в перший рік, в другий, третій рік певні ініціативи будуть запускатися. І ми теж будемо за цим слідувати, фоловувати. І сьогодні, да, дійсно, якраз вийшла перша версія цієї білої книги з регулювання штучного інтелекту. І там мені сподобалась фраза, що ми будемо вчитися на помилках не своїх, а чужих. Да, тобто на помилках Європейського Союзу. Якщо Європейський Союз побачить, що щось гальмує, щось реально заважає, то очевидно, що в нас це не буде робитися. Тобто загалом зараз прозоро, ну, зрозуміло, куди що буде прийматися і приблизно в якому русі це буде відбуватися. Да? Тобто те, що там прописано, і в дорожній карті з регулювання штучного інтелекту є все це прописано. І регуляторна пісочниця, і лейблінг, і всі ці інші речі. Тому ну, для мене якби тут все очевидно і прозоро, і адекватно з точки зору кінцевої мети, да? Тобто вступу в Європейський Союз. Але якщо говорити на глобальному рівні, то чому, знову ж таки, я не зовсім погоджу, що прям це прям держави фрік-контролу, і вони хочуть все-все регулювати. Це ж так завжди.
Хіба ні? Це не регулювання заради регулювання, бо це регулювання для того, щоб був те, що називається responsible AI, тобто відповідальний штучний інтелект. Тобто, умовно кажучи, коли ви купляєте молоко або йогурт, ви бачите його склад, його там хто виробник, якісь є стандарти, там міжнародні, національні. Зараз немає такого по всім сервісам. Тобто, ви не знаєте, на яких даних, умовно кажучи, тренувався чат GPT, як не open source модель. А вплив є від цього. Да? Вже покоління ціле виростає за там школярів, студентів, які формують їхній світогляд, світосприйняття, формуються на основі того, що їм каже в тому числі і чат GPT. А якщо ми подивимось на перспективу там 5-10 років, те, що дійсно будуть надпотужні інтелектуальні системи, ну точно потужніше, ніж сьогодні, да? Як мінімум, щоб не спекулювати. І, відповідно, має бути якесь регулювання, щоб все це було безпечно, цивілізовано, етично. Ось заради цього все це і робиться. Можливо, регулювання буде здійснюватися AI? Тобто він сам себе буде регулювати? Ну, дивись, тобто, якщо серйозно говорити, знову ж таки, чому порівнюють там з ядерною бомбою, з ядерною зброєю, да, усі ці системи? Ну, тому що дійсно воно так і є. Ну, типу, ось в перспективі, може, при нашому житті ми це побачимо. І погано, коли ці інструменти високопотужні, в поганих руках, в авторитарних системах типу Росії, там, в авторитарних системах Китаю, Північної Кореї, Ірану. Тому все це дійсно, ну, як і будь-яка інша сфера, потребує певного регулювання. Інше питання, яким це має бути глибина цього регулювання. Добре, дякую. Давай почуємо тоді інших. Тобто, як врешті мати контроль, чи треба мати його? Почну з байки. Засновано на реальних факторах, але всі співпадіння випадкові. В Україні є два медичних заклади, де людям відрощують втрачені частини тіла. Не буквально руку, але от найбільший шматок з того, що я спілкувався, там шмат тіла, так би мовити, це понад 15 сантиметрів плеча воїну виростили. Воїн втратив, і була от варіант або відрізати всю руку, або виростити плече. От декілька місяців вирощували, функціонує, все окей. Там, звісно, не так, як було, але рука залишилась. Чому це вийшло? За рахунок чого в Україні є такі технології? Тому що колись Янукович, якщо пам'ятаєте, був такий персонаж, він відмовився підписувати не тільки там асоціацію з ЄС, вільну цю торгівлю, він відмовився, зокрема, десь підписувати якісь, ну, коротше, хотів грошей за це. Акт, що ми не будемо експериментувати, зокрема, зі стволовими клітинами і решта-решта, бо все це не етично, бо це ж маленькі люди, а ми їх так чик, їх там оце. І з великих країн у світі цей акт не підписали Україна і Китай. І за рахунок того, у нас було десятиліття, щоб дві компанії неспішно для себе просто робили те, що інші країни теж хочуть, вони роблять, просто значно повільніше, тому що не можуть робити ці експерименти, ну, з клітинами людей. Вони роблять це там з щурами, свинками і так далі, так далі. От. А за рахунок того, що в нас такого обмеження не було, ми отримали плюси. Ти зараз просто руйнуєш шаблони, тобто треба дякувати Януковичу, чи що? Знаєш, дякуючи корупції, в нас є певні питання. Я не хочу переносити цю, знаєте, модель там на штучний інтелект, там, а давайте ми дозволимо робити штучному інтелекту будь-що і будемо згодовувати всі-всі-всі дані. Там, і діпфейки, а потім подивимося. А діпфейки стануть у нас державним стандартом, їх щоб прямо в дії можна було пробити. Ми ж де ж діп-стандарт? Я не пропоную такого, але забувати про світову конкуренцію, особливо в технологічній сфері, особливо в Україні, де є таланти, але нема грошей. І мені б хотілося бачити тут певні преференції, а не гармонізацію нашого законодавства до Європейського Союзу. Це як теорія Дарвіну. Нехай вони мутують, а далі подивимося, що буде. Давай тоді продовжимо теорію грошей. Подивимося з точки зору бізнесу. Для чого державі робити регулювання? От, да, це етичні причини, це одна історія.
Але якщо немає в от якраз регулювання, є у бізнеса можливість розвивати цей напрямок, є бізнеса можливість взагалі це все розширювати. Відповідно, регуляцію треба робити там, де є вже зрілий ринок. Тепер йшов в цифрах. ВВП України до війни 135 мільярдів доларів. Кеш на балансі компанії Apple 250 мільярдів доларів. Тобто Apple може купити, ну не то, що може купити Україну, але може, в принципі, на рік взяти в оренду. Да. Поганяти Україну. От, далі. Якщо взяти Єврозону? ВВП Єврозони, здається, щось там біля 30 трильйонів, щось в цьому діапазоні. ВВП України, я вже сказав. Відповідно, в Єврозоні включають регуляцію. Окей, включили регуляцію, але там є ринок. Тобто, якщо я беру ліцензію якусь, я знаю, що я зараз отримую величезний ринок, на якому я зроблю гроші. ВВП в Україні не дозволяє мені взагалі зробити майже нічого. Особливо яскравий приклад – регуляція віртуальних активів, яку ми також зараз маємо, або, вірніше, не маємо. І, схоже, зафейлили її вже на початку регулювати. І, да, і от маємо таку історію. Тому, щоб в Україні регулювати, на ринку, якого немає, ну, не то, щоб немає, на ринку, який маленький, я взагалі не бачу змісту. Хай регулює, ну, і, в принципі, це, як я бачу, зараз і робить і Мінцифри, і інші регулятори. Тобто, фактично, зараз немає регуляції штучного інтелекту, і можна робити, в принципі, все, що завгодно. Але треба розуміти, що через якийсь час ми все-таки дійдемо до регуляції Єврозони, але я дуже надіюся, що в той момент ми вже будемо членами Євросоюзу, і нам ті 30 трильйонів відкриються як бізнесу. І тоді, окей, є регуляція певна і той. От. І ще одну фразу, через яку мене, може, DevUA почне не трохи не любити. От. Але go ahead. Як не крути, але оці ж діпфейки, тексти, згенеровані штучним інтелектом і так далі, якщо це попадає в медіа, то це печально. От. Тому от медіа... Зараз на щось натякаєш чи просто кажеш? Ні, це я просто загалом про те, що про медіа. Тобто етика використання штучного інтелекту от в порядних медіа має бути. Тобто тут не те, що про DevUA, я загалом про медіа, про те, що лейблінг того, що це зроблено штучним інтелектом, цей текст написаний штучним інтелектом і так далі, це з точки зору етики має бути, тому що можна потрапити на діпфейк і потім залишитись без грошей. Дякую. У мене така аналогія просто з'явилася, поки я слухав колег. Каже, включаєш футбол, хочеш порегулювати гучність телевізора, а потім розумієш, що світла немає, нема що регулювати. От щось тут приблизно те саме. Тобто не можна регулювати те, чого нема. У нас немає нічого, у нас немає штучного інтелекту. Ми зараз говоримо про що? Про ChatGPT, це американська компанія. Ми зараз говоримо про що? Про у нас український корпус української мови, 15 років про це говоримо, нема. Про яку регуляцію, чого регуляцію? Смарт-хоми, ви сьогодні там всі, роботи-пилососи? Принцип, тут ходи, тут не ходи, так регулювати? Тобто, виникає питання чисто, окей, чому це може бути цікаво Європі? Я розумію. Чому це може бути не цікаво Китаю? Я розумію. Для чого це Україні? Робочі місця. Не зрозуміло. В уряді. І тут дивіться, є насправді кілька таких концептуальних ідей, як це все регулювати. Є Китай, який каже, ми нічого не робимо, ні, у нас є закони, вони є, вони щось регулюють, але по факту ви можете копіювати, красти, робити аналоги, і тому Китай конкурує зі світом. Вони це прямим текстом кажуть. Чувак, який вилетів з голови, який написав про Китай і Америку. Кайфулі, да, дякую. Кайфулі, він в своїй книзі так і пише, що ми вас всіх зробимо разом. От прямо так пише в книзі, коли розповідає про конкуренцію зі Штатами. І каже, і ми вас зробимо просто відсутністю регуляцій. А що ви нам за це зробите? А нічого. Є умовна Америка. Там, де вони кажуть, дивіться, ми то, звісно, тут приймемо якісь окремі закони,
але вони не називаються як закон про регулювання штучного інтелекту. Тому що Америка каже, ми створюємо правила гри. І все. І за рахунок цього Штати мають Кремнієву долину, мають найбільшу економіку і так далі, і так далі. І є Європа, до якої ми зараз дуже сильно інтегруємося. Вступ, що там зараз, яка там стадія заперечення? На першій стадії. Стадія заперечення, так. Да. Так ось, от що таке Європа з точки зору регуляції? Це коли ви заходите на будь-який сайт, і вам кажуть, ви точно погоджуєтеся куки, якби, от точно-точно, accept one чи accept all? І ви заходите в новому браузері, і вона каже, слухай, ти зайшов з нового браузера, давай ти, будь ласка, натиснуй цю галочку. І ти розумієш абсурдність цього всього, а це всього-навсього куки. Це всього-навсього куки, це проста технологія, да, яка зберігає манюньку інформацію в вашому браузері. А тепер уявіть собі, якісь дійсно складні речі, які дійсно незрозуміло, як провести цю всю регуляцію. І насправді, що скоріш за все буде? В нас вже була така цікава, як це таке, моделювання цієї ситуації. Вона була з нашим любим Марком Цукербергом, коли був скандал з Cambridge Analytica. Пам'ятаєте, 2016 рік, пройшло кілька років, і американці, які є, вони є на вістрі технології, вони якби адекватні, да, в більшості своєму. І вони такі роздуплилися через там скільки, 7 років, і такі, так, в 16-му році хтось там щось порушив. Давай ми накилим викличемо Марка Цукерберга. Ну і ви пам'ятаєте ці, предсмертні такі відосики Цукерберга, який там уже вмирати збирався, такий Насіров стайл. І він такий не знає, що робити, бо зараз будуть любити, да, його ці сенатори. І перших кілька засідань він реально сидів переляканий, страшний, не знав, що відповідати. А потім все закінчилося дуже просто. Сенатори почали ставити питання – а як працюють куки? І в цей момент юристи Цукерберга зрозуміли, що все, пропетляємо, питань не буде. Тому що, в принципі, люди, які це регулюють, не розуміють, що це, що воно таке. І знову ж таки, і будемо чесні, це не їх мінус. Сенатор, людина, який там 70 років, і тут раптом за 3 роки ми отримуємо ChatGPT нізвідки, умовно. Ця людина, вона не може знати всю технологічну історію, як працюють нейронки, як оце все. Тобто вона чисто теоретично навіть не може. Але ці функції покладені саме на цих людей. І виникає питання, що хто це буде регулювати? І тут теж ми підходимо до досить цікавого питання. Зібрала Мінцифра чи там інший орган на розумних людей, причому без сарказму, дійсно хороших лідерів ринку з різних сфер, айтішників, юристів, з бізнесу, з там PhD і так далі, і так далі. І ось ці люди щось роблять. Але потрібно розуміти, що люди, які заробляють на штучному інтелекту, десь або користуємося, звісно, ми будемо казати, для чого це все регулювати, штучний інтелект нас рятує, тому що в нас є шкурний інтерес це робити. Професор в університеті, він каже, мені ж треба кафедру відкрити штучного інтелекту, бо всі відкривають, а ми не відкриваємо. Я ж теж не буду казати, що штучний інтелект поганий, тому що, я без роботи буду. Тут приходить якийсь нобелівський лауреат, 98 років, він хоче залишити, щоб в Вікіпедії було, що він, що він пророк, що він казав, що не робіть, тут все життя казав, ідіть за новими технологіями, а потім в якийсь момент каже, ні, вони нас вб'ють, вони нам все не треба. Той же приклад Хокінг, да, там, тобто він все життя досліджував якісь нові технології, там зірки туди, а потім в кінці каже, ні, все погано, ми всі помремо і т.д. і т.п. Вони зацікавлені в тим, щоб залишити спадок в Вікіпедії. Тому вони будуть казати, дивіться, штучний інтелект, це все погано, треба бути стриманим, треба т.т. І знову ж таки, ви завжди зможете взяти дві людини з індустрії, однаково з хорошими там сертифікаціями, з хорошою освітою, і вони будуть говорити абсолютно протилежні речі. І суть регуляції не в їх наявності, а суть в тому, як взяти двох розумних людей, які говорять абсолютно протилежні речі, і зробити це так,
щоб врахувати їх плюси і мінуси. Там є питання маленьке, може я закінчую. Да. І найголовніше, як зробити це таким чином, що якщо завтра щось принципово зміниться, а воно зміниться, як оцей фреймворк змінювати адаптивно? Тому що якщо ми прийняли закон, то наступний закон ми приймемо через 5 років. Ну, в Україні, якщо ми про Україну говоримо. За 5 років не те, що зміниться все. Ну, ситуація буде абсолютно іншою. І тому, з однієї сторони, ніхто не буде казати, що, ну, якщо ти скажеш, що регуляції не потрібні, це буде неправда. Ти злукавиш. Тому що дійсно все повинно якось регулюватися. Але зараз проблема не в тому, як регулювати. Проблема в тому, що ніхто не знає, як воно буде і в який момент воно вистрелить в ту чи іншу сторону. Я придумав концепт regulation as you go. Тобто постійно змінюється щось. Там було якесь питання. І ще одне потім. Мене звати Володимир, я керую лабораторією в Київській школі економіки, а ще я секретар комітету з регулювання AI. І у мене більше не питання, а хочу доповнити вас, що ми реально робимо і що буде далі, і запросити на наступну дискусію про AI. Базово, ми не будемо писати зараз закон. Євроінтеграція – довгий процес. Трапиться добре, як тільки ми можемо довго це затримати, ми це будемо відкладати. Що ми зараз робимо? Ми створюємо прецедент саморегулювання. І ви, як представники бізнесу з AI, ви, як представники, можливо, бізнесу з AI, камери там, от теж представники, всіх запрошуємо. Ми хочемо продовжити цю дискусію, як нам саморегулюватися, тому що ми не можемо це залишити на вільний простір, нам треба певні правила гри, бо якщо все буде абсолютно вільно, відкрито, скоріш за все, у нас будуть траплятися багато таких випадків з шахрайством, скоріш за все, буде з'являтися дитяче порно і дуже багато речей, які ми як суспільство не хотіли б мати. І мій заклик, у нас наступна зустріч буде в КСЄ, приблизно через 1.5 місяці, приходьте, доєднуйтесь до саморегулівної організації, і ми разом зможемо розробити принципи і цінності, якими ми будемо керуватися, щоб зробити цей світ більш безпечним, етичним і кращим для нас. Дякую. Дякую. І поки передається, буквально одна річ хочу додати. Сьогодні ж була біла книга, і там, насправді, є дуже класна річ. От без сарказму класна. Там написано, що ми не будемо поки що взагалі регулювати мілітарі мілтек. І отут, і наступне, це, типу, ми йдемо в Євросоюз. І от це дві взаємовиключні, якби, речі. Тому що зараз весь світ дивиться на Україну, яка розробляє ударні дрони, що в усіх актах просто заборонено як факт. Тобто це дрони, які самі приймають рішення, кого, ну, якби, вбити. Це просто от не те, що червона лінія, це там як там коричнева лінія, там помаранчева лінія. Остання червона лінія. Олександр, тільки тут зараз справедливість треба сказати, що все ж таки європейський акт теж не регулює мілітарі. Це теж треба розуміти. Тому немає тут проблеми, якби. Ну, можливо, просто до цього ще не добрались. Я до того, що в Україні зараз дійсно унікальна ситуація, коли мілтех він не регулюється, типа все, що може вбивати людей, не людей, все, що може вбивати росню північних сусідів, в принципі, це добре. І насправді, дійсно, ти правильно сказав, responsible AI. Але всі випадки використання штучного інтелекту в Україні в мілтеці є не responsible. І це наша перевага. Давайте ще одне питання, там було у нас в залі, а якщо можна мікрофон або якось передайте. І потім ще одне. Коментар маленький. Ага. Да, добрий день, добрий вечір вже. Може, трошки собі дозволю, як, можливо, представник держави станом на зараз, та? Те, що я бачу, я думаю, що коли ви кажете про регулювання, да, як державна система, вона в першу чергу має регулювати державну систему. І оскільки зараз з'являються оці всі додатки, які мають бути врегульовані на рівні держави, да, та ж Дія, Мрія, Резерв+, я зараз працюю в міністерстві, де ми розробляємо єдину інфраструктуру,
інформаційно-соціальної сфери систему, де будуть інтегруватися всі бази, та ж база, яка гуманітарку зараз пропускає, і всі-всі-всі ці резерви. І якщо туди... Ну, класна база, я вам скажу. Питання в тому, що... Я просто в кожному міністерстві зараз є оцей радник з цифровізації, знаєте, когось радник, когось заступник, так, з цього розвитку і так далі. І вся держава хоче цифровізуватися, і це, ну, класно, нормально, дуже складно. І чому це дуже складно? Якраз за відсутності регулювання, тому що ти не можеш робити, як в бізнесі, все, що тобі хочеться. Ти не можеш це зробити, це зробити, це зробити. Чому? Тому що треба відповідні підзаконні акти, які дозволять тобі це робити. І тут питання того, що оце регулювання в цих сферах, так, або той же AI, який застосовується в передвиборчих компаніях, так, наприклад, це те, що вже навчора було треба розробити. Да, і це правда те, що воно буде мінятися, але якась рамка, так, охорони саме наших персональних даних зі сторони держави, ну, це треба регулювати. І це має бути чиясь відповідальність. Україну врятує дерегуляція, не регуляція. Да, але сама держава себе має якось регулювати, інакше... А що таке держава тоді? Да, вона себе, маєте на увазі державні органи, да? Тобто ті, хто представляє державу, ті, хто несуть відповідальність. Тобто держава себе регулює, нас не чіпає, нормально. Я в цьому і не спорю, але просто якщо держава тобі пропонує дію, так, і там, ну, якісь такі... Угу. Ну, є поліція, так? Треба в поліцію звертатися і вимагати поліцію, щоб вона адаптувалася далі. Добре, дякую. Давайте ще питання одне, то людина дуже довго чекає. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, якщо буде стрімко розвиватися використання штучного інтелекту в антивірусах, наскільки це зможе знизити ризики діпфейків, ну і інших тих ризиків, про які ви казали? О, одразу, може, коротко, може, ви там щось додасте, що воно буде розвиватися в антивірусах, і також в вірусах воно також буде розвиватися. Тому, в принципі, буде бетл. Може, щось у вас ще також додати? Добре. Ну, мені так здається, принаймні. Все. І ще, давайте, останнє питання, і будемо спати йти вже. Мені повезло з останнім питанням. Я теж представляю державний орган, тому я би і плюс IT, тому я би хотів ремарку зробити до Олександра, бо Мар'яна Романишин, Гремерлі, Тюрін, де проводилися по українським НЛП заходи, вони б дуже розчарувалися вашими коментарями з приводу Бобрук розроблений і так далі. Але я хочу сказати про інше. Всі коментарі, які ви робили, тобто всі поважні люди, ви чомусь державних службовців якось дистанціюєте від себе. Тобто ви робите, що... Оце вже інша дискусія пішла. Давайте пиво в студію, будь ласка, зараз поговоримо. Не ображайте держслужбовців. Люди, і для того, щоб досягти правильного розвитку, і ви кажете про регулювання, нерегулювання, саморегулювання, а ви попробуйте, знаєте, що зробити? Просто навчіть, тобто дайте... державному службовцю розуміння, глибоке розуміння, як використовувати. Щоб коли прийде до нього той акт, який він має регулювати, він зрозуміє. Вибачте, я сьогодні роблю це і каву п'ю, а завтра я підпишуся, і я зараз у мене заберуться інструменти, я буду дуже багато пахати. Тому саме
проникнення технологій в державну службу і допомога бізнесу, щоб це проникало, і державний службовець був не гірше обізнаний в ай, як провідні спеціалісти бізнесу, дозволить говорити на одній мові. Дякую, дякую. Так, так, є коментар? Дивно, я працюю в держслужбі, я навпаки евангелізацією займаюся, я продвигаю це все, і потихеньку у нас починається движ у цьому напрямку. Друзі, я що пропоную? Ми вже так трохи спілкуємося між собою. Я пропоную закінчувати це балаган. Да, і... Так, так, так. Кажіть двох словах також, да, і будемо вже фіналити. Дуже класно, що в нас є представники влади, да, це чудово. А, ви знаєте, ну, я радий, що ця дискусія піднялася, просто я ж нарешті чекав, коли буде якийсь конфлікт. Ну, тобто, панельна дискусія, тут же ж якби головне слово дискусія, не панель, а то дійсно. Не по сценарію пішло, ну ладно. Ви знаєте, по-перше, ми навчаємо. Ну, я погоджуюсь. Ну, тобто, дивіться, коли ми відкриваємо курси, вебінари, там публікуємо книги, дивіться, там не написано, можуть купити всі, крім держслужбовців. Або, дивіться, на цей вебінар заборонено з кавою, з собакою і держслужбовцям. Такого немає. Тобто, знову ж таки, просто більшість, дивіться, у мене є особиста статистика роботи в державному секторі. Тобто, скільки проєктів я зробив в державному секторі. Хто може вгадати цю цифру? Нуль. Один. Я дам шанс. Один. Один проєкт. Який дійшов до стадії, ось вам технічне завдання, ось опис робіт, тепер впроваджуйте. Тепер інше питання. А скільки проєктів було впроваджено? Не ризикну. Нуль. Не ризикну. Що в серпні у вас вже усіх будуть планшети у наших працівників, які з людьми працюють, і з великою кількістю людей працюють, і їм дуже треба всі ця цифровізація. А я розумію і спілкуюсь з експертами, ну там близько не серпень. Тобто estimate давно ушов, і все. І всі розробки так само вперлися в відсутність законодавчого регулювання. Дивіться, зокрема. Останні роки теж. Компанія Microsoft допомогла державним органам на сотні мільйонів доларів. Це програмне забезпечення, це хмарні ресурси, це технічна допомога. І моя компанія, я особисто, ми займалися тим, що допомагали це все робити. Тому, коли я чую, що ну, реальний сектор якби дистанціюється, ну, це дивно, тому що ми не дистанціюємося, тому що держава – це ми. Але коли ти приходиш і кажеш, що ну, у вас тут має бути ліцензована Windows, а тобі кажуть, а нема. Олександра, три години ми майже вже говоримо про штучний інтелект. Я пропоную зараз завершувати панель. Ще одне слово, да? Одне дуже швидко. Підтримку держави. У нас трохи краща статистика державним органам. І, не знаю, ми доходимо до стадії підписання ТЗ приблизно за тиждень. Але є проблема з імплементацією, звичайно, вона затягується. Але от перші оці вже державні органи класно навчилися, і держслужбовці, багато з держслужбовців насправді дуже класно розбираються в AI і IT-системах. Але є нюанс, от про те, якраз колеги, що й говорять. Супер. Друзі, я вам дуже дякую за те, що ви дослухали нас до кінця. І це була насправді найбільша AI-панель, я думаю, в Україні. Ми подамо в книгу рекордів Гіннеса. Я думаю, що нам треба це зробити. Дякую за увагу і подякуйте спікерам нашим.
На все добре.